впевнений, не за Passion UA, тому що якщо перші не програли, то б у Дніпрі все було б добре, там, якщо не помиляюся, вони б далі проходили б. Але перші не програли, виграли, дай Боже, і команда NIP вже чекала свій матч за це сьоме місце, за сьомий слот, який розігрується. Ну і тим паче, що їм попався дійсно складний суперник. Головне, щоб зараз хлопці встигли розім'ятися, встигли знайти свою гру. Поїхали, друзі. Перша мапа цього Best of 3 змагання. Чим Spirit проти NIP, пістолетний раунд. Дивимося разом з вами. Напевно, швидкий раунд спробують зробити команда Spirit, і так воно і є. Чотири ями, ще один через палос, і лише двоє гравців готові приймати цей вихід. Містем отримав молік під ноги, треба відходити. Рес вирішує брати дуель на себе, але хоча б якийсь розмін для команди NIP та знаходиться. Поступово починають спіріти заходити, знаходити для себе вільні ділянки, і як же вони будуть витискати тут Містема? Вони вирішують пробігти в сіті. Важлива дуель, яка не закінчується позитивно для команди NIP. Який сум зараз був у виконанні Містема. Ну і далі Рінкл, добре, знайшов кіл. Артем, треба другий. Артем не вбиває Широ, але був дуже близький до цього. Зончик знаходить мінус у відповідь. Ну і все, посипалась повністю оборона команди NIP. Зончик в смоках, і ще один кіл від нього. 1-0 на користь команди Spirit. Прям дуже і дуже потужна пістолетка у їх виконанні. Але це знову, це мапа Міраж, це атака. Коли ти вилітаєш, в тебе є два смоки, ти їх там накидаєш, один смок КТ, іншим закриваєш джангл, виходить. Одного, якщо звільняєш, це вже добре, тим паче тут бачимо, як Дон залетів. Ну і далі вже просто спіряти дотисли вигідну для себе ситуацію. От бачиш, важкувато було щось протидіяти спірітам, ті одразу гранати закинули. От, ну, вони якось особливо не переймалися про те, що їх хтось тут одразу буде приймати. Зайшли на Тетріс, розкинули смоки, вибили гравця в дефолті, протисли сіті. І, а що ще треба для щастя, щоб забирати цей пістолетний? Суто на індивідуалці, суто на тому, що перестріляли, забирають спіріти і цей раунд. Вдруге вони переходять вже з двома галілами, одним АК та двома мактенами. От я чув думку про те, що два фармгани – це, напевно, найбільш об'єктивна кількість, коли ну, двоє гравців в теорії можуть підфармити зручну для себе суму. Бо коли там 3-4 мактена, ну просто не буде кому там підфармлювати, так, умовно, там два фармгана зафармить, а інший буде бігати такий, а що, а немає нічого. Це правда, це достатньо таке от правильне рішення. Ну, побачимо на використання, звичайно, проти фул економічного проблем виникати не повинно. Чопер виходить, але Рес йому просто два тапа, каже, Льонічка, алю, як справа, Леонід. Але далі, бачимо, ну, просто займає для себе вільний сайт хлопці з команди Spirit. Я буду встановлювати вибухівку. Так, вибити девайси можна буде ще спробувати, але тут цей буст на шорті чи прочитай, а тут ще один хедшот, а Містем каже, а що там, Дунк, а як справа? Навіть два девайси, оце добре, що команді NIP вдається вибивати економіку команди Spirit. Це дуже важливо. Коли в тебе фул економічний, ти вибиваєш економіку, тобі потім буде значно простіше це робити. Це робить команда Passion дуже часто. Рес тут помиляється, але ще один девайс вибувають. Так може спробувати ретейкнути. Часу не так багато, ти скітів немає, але от по максимуму знищувати Spirit потрібно. Тут проблема в тому, що в тебе немає арморів, одна-дві кулі влітає в тіло, в тебе приців починає трясти, і в дуелі один на один ти, очевидно, будеш програвати. Все рівно це був непоганий економічний, тепер в рінку з'являється снайперська гвинтівка. Це рахунок 2-0, але на своєму першому збройному НІП, мені здається, мають показувати куди кращу гру. Рінку ще й не буде сапортити тімейтам, там якимись гранатами, так, в нього чітко там броню там закупив, чи, а ні, в нього навіть броні немає, в нього авік без броні. Докупив ще декілька гранат, щоб, можливо, можна було б якось там відкинути молік у відповідь. А я нагадую вам, щоб ви тримали свою лінію разом з офіційним спонсором показу GGBet. Розпочинається раунд з того, що декілька гравців Spirit вже пішли на старт, закидують флешки і в теорії тут можуть проходити. Ну і тут ми Рінкла поки не бачимо. Ну, Рінкл грає зараз так, він більше під КТ знаходиться, смок залітає до коннектору, і команда Spirit у відповідь від NIP, Чопер знаходить кіл, але Рінкл, розмін присутній, головне далі прочекати ще стейрс, тому що там якось активно грав, Чопер Льонічку забрали, непогано вже ситуація 4-3, Метрикс відкидає зараз запальну на КТ, але отут Донк знаходить Містема, ну і далі треба Рінклу знаходити мінусу під Донку, по Донку, але не знаходить, а от гарна зараз вийшла гра слів, і це що, буде сейф просто від NIP, я так розумію, це ніхто не буде вибувати. Так, цей сайт, тому що позиції, звичайно, ліпші у команди Spirit, ну і це 3-0, але хоча б 3 девайси будуть засейвлені.
Хоча б якийсь плюс є з цього всього, це те, що три девайси йдуть на сейв, але мінус в тому, що раунд програється. NIP розпочали так жваво, знаєш, щось так багатонадійно. Я вже такий повірив, думаю, ого, NIP забирає там першого, другого. А потім з'являється умовно Донг, забирає гравця в джанглі. Там насправді Рінко хотів залізти ось у це вікно, і якби він там на пів секунди раніше би туди виліз, може б і втратили би АВП. Ну а так, далі з гордо піднятою головою, ще докупить собі армор, швидше за все. Ну, там ще декілька гравців в теорії можуть якісь пістолети собі та і взяти, можна буде докупитися, або можна навпаки зробити економічний, зробити більш стабільну економіку. Ось, і побачимо, до яких махінацій будуть вдаватися в гравці NIP. Поки паузи ніякої не беруть. Так, там прийшов адмін, так прийшов, подивився, це жіночка адмін, глянула. Все нормально, водичку перевірила, щоб у всіх була водичка на столі. От я дивлюся зараз, водичка у Реза, вона з, я так розумію, з цими, скажіть мені, я вам скажу, з амінокислотами певними, так, щоб швидше в нього з'являлася сила в м'язах рук. Це теж важливо, тобі треба підтримувати свій кислотно-водний баланс, і це якраз виходить. Гарна така, знаєте, як своєрідний енергетик, але от в моментах навіть трішки ліпше він працює. Друзі, але тримайте енергію на максимум, він з нон-стоп енергетиком твого міста. Потрібен швидкий імпульс для геймплею, тренування чи навчання. Нон-стоп підтримує тебе, коли звичайних 24 годин недостатньо. Геній рекламних інтеграцій, Петрович, дуже тобі дякую, повністю підтримуємо всі твої слова. 3-0, і саме такий рахунок продовжується, побачимо, чи ось цей закуп від команди NIP вже стане вдалим, тому що засейвили три девайси, ще два докупили, декілька гранат, хоча їх не так вже і багато. Бо, ну, зазвичай гранати в дефенсі треба для того, щоб відмежовувати якісь зони, так, якось отримувати таймінг певний. І зараз, якщо NIP їх всіх викидають, то потім, можливо, на дистанції з'являться проблеми. Спіріти свою чергу, поки вичікують, так? Вони запустили одного гравця в мід, вони запустили гравця в палець під базою Б. Гранат в них більше, ніж достатньо, там не лише на екзекют, щоб зробити вихід на сайт, а ось можна навіть і пофейкати, можна порозтягувати діфенс. Я от хочу подивитися, так, оце те, що вони грають в кішки-мішки, казала наша депутатка одна. Ось, це нормально, вона так казала. Так. Ну і намагається NIP збирати якомога більше інформації. Знайти поки що не може, так? Але це стак від команди NIP більше зараз під. Це буде вихід на А-сайт. Рінкл знову грає на КТ. І йому треба знаходити мінус. І Рінкл навлучає його, просто трясе. Причина тряски зараз від Рінка. Звичайно, йому влетіло дуже багато. 16 хп залишається у снайпера команди NIP. Ну і далі, здається, просто за себе зайняли А-сайт. Спокійно і без проблем хлопці з команди Spirit, але тут місто! Мінус знаходить, але два розміни інста від команди Spirit. Ну і 3-4 знову сейви. Сейв трьох? Ну, знову сейв трьох, бо 3-4 це вибивати практично неможливо. Там Рінко ледве дихає з тим авіком, треба просто втікти десь і знову сейвити це. Це рахунок 4-0, і поки NIP з успіхів це зробити 1-2 кіла на фулбаї. І далі сейвити. Головне, щоб це не була ось ця сумна історія з сейвами, коли ти постійно 2-3 девайса заносиш з надією на те, що ти зможеш перемогти. По-моєму, один із міражів Spirit проти Сангал, по-моєму, було. Та, здається, це було проти Сангал, там, де мапа закінчилася з рахунком 13-2. Спіріти роблять там 2-3 мінуса, ті йдуть на сейв. І ти просто весь час всю мапу дивишся за таким результатом. Сподіваюся, що ніпи зможуть прокинутися. Було би доречно, мені здається, взяти тайм-аут для того, щоб проговорити всі основні моменти, що взагалі не так трапляється на певному моменті раунду, бо ви то знаходите кіли, ви там можете ентрі якісь знайти, але потім в якийсь момент з'являється чи то умовний донг, так, чи то умовний зонтікс, який йде 5-0, і все руйнується. Ну так, і плюс зараз я дивлюся на ці сейви від NIP. Звичайно, вибивати їм дуже важко. Дві снайперських винтівки з'являються, але от головна проблема в тому, що це стиль Virtus.pro. Нам не потрібно слідкувати цим стилем, тому що сейвити вміють багато. А от чи приносить це результат? Ну, поки що приносить. Економіку дійсно вдається зберігати, а поки що для себе і два таких достатньо потужних девайси знаходять, але от бачимо, знову буде вихід більше під мідл. Намагається не дати команді NIP зайняти цю позицію, вона дійсно дуже є важливою на мапі Міраж, і ми прекрасно це розуміємо. Три гравці вже рухаються крізь смок, Рінкл контролює ситуацію за білим, Рінкл помітив першого, ентрі-кіл по донку є, це добре. Це вже хоча б якісь перші такі
намагання забрати раунд. І в цілому те, що не заграється Рінко, це дуже-дуже добре. Вирішують NIP піти до тактики 2 АВП. Тактика бінокль у справі. Ісак під базою Б, тут за Авіком. Але буквально його закидують декількома гранатами, і навряд чи він зможе стати дуже сильно результативним. Але що ж, поки до цього не йде. Спіріти залишили бомбу десь біля ТВ, розкидують якісь гранати, гравець Андера підтягується. І, ймовірно, ми побачимо вихід на базу Б, бо вже троє гравців знаходяться тут. Чопер знаходиться на топ-міду, він закидує смок топ-кон, якщо не помиляюся. Ну так, на топ-кон. Ну і, ну так, вони там зміщуються, але далі так, вибухівка біжить туди, вони намагаються грати, я так розумію, зараз. Ну, Андер пішли вдвох, але вибухівка залишається грати, це Широ зі снайперською гвинтівкою під базою Б, в апартаментах. Айзеку треба знаходити мінус, Айзек за ВП, і це дуже важлива роль для нього, він грає глибоко в сайті, але подивіться, що робить, вони зараз файкують. Борьку треба вимикати, Боря летить в таверну на наступний раунд, раз червоний, Чопер вилітає, ситуація вже 5-2, добре для команди NIP, 9 секунд, але встигає Широ поставити вибухівку, вони будуть це розігрувати 2-5. Команда NIP, головне зараз відчути, де знаходиться зончик. А вони не дочекають. Не розумієте, що за стінкою? Він пропускає першу. Та ну ні. Знаходиться два моментальних мінуси. Рес на лоу ХП. Але вони всі вирішують побігти через шорт. І тут вже буде працювати Широ. Широ не влучає. І, можливо, такий цей промах буде доленосним. Широ, він живе якомога довше. Там же і зончик починає підтягуватися. Інформація проходить по-першому. Реза забирають. Тут дуже хорошо макросі стоїть зонтікс. І невже це раунд, який буде програватися 2-5? Ну я не вірю своїм очам. Рінко відходить на сейв. Чому? Не було інформації по вибухівці. По-перше, команда NIP зробила перечачку на базу А, але ви в п'ятьох. Чуваки, у вас Б-сайт повністю вільний. І команда Spirit відіграла прекрасно цей раунд. Я не знаю, що сталося за NIP, чому двоє гравців, двоє опорників, там, які грали на Б фултайм, змінюють позиції. Тут ще й не вдалося Айзеку влучити за ВП, ну і просто вже дограли Spirit. Прекрасна гра і прекрасна робота від них, як не крути. І Зонтікс мінус 3 знайшов для себе, і Широ вбив опонента, ну і поставили крапку. Цікаво, що спровокувало ось цей оверротейт на базу А, щоб в п'ятьох там стояти. Ну от що там, це спровокувало? В тебе немає інформації по вибухівці, це найважливіше, в тебе немає інфи, я не знаю. Ну бо просто коли там бомбу вибили такі, ну все, мужики, давайте будемо просто дефендити її, щоб ніхто не підійшов і плент не встановили. Але бомби не було. Там десь один якийсь противник був, ну але це нічого не означає. Потім ви ось так поступаєтеся. Ну це насправді і помилка команди NIP, і ось це реакція на дію від команди Spirit. Показує клас команди про те, що вона от може розкручувати такі моменти, навіть будучи 2-5. І це, ну, можливо, один із найпростіших 2-5, який я бачив за останній час. Так, це дійсно один із найпростіших 2-5, дійсно, тому що поки що таких ситуацій не було, де команда і з двома Б-опорниками просто зміщувалася і помирала в себе на сайті А. Це найважливіше, потім вже не змогла рітейкнути далі сайт. Подивимося за вихід на А-сайт від команди Spirit. Знову величезна купа гранат залітає, і гранати працюють. Закривається повністю у нас зараз джангл, чи молік залітає туди, але він гаситься. Смок, донк, знову в сайті. Донк проходить далі, по тонку інформація точно повинна бути. Містем, ну ти що, його друже, тобо зараз в спині буде опонент. Містем не розуміє, що в нього двоє гравців на КТ, куди стріляє зараз Містем, він просто гине без шансів. Якоб, мінус один від нього, Рінкл не влучає завіку, але ще вибухівка не встановлена, а ситуація вже 3-4. Ну, але тут якось Сіті прозівали команда Spirit, але тут ще також Широ. На будь-яку спину таке враження, ніби знайдеться інша спина, і тут перестрілки, які переграють для себе команда Spirit. Вибухівка досі не встановлена, є ще шанси, щоб Рес це забрав. Але 42% здоров'я. Широ знову таки хоче десь підстерегти противника, але він не влучає, перемикається на пістолет. Ось цю дуель один на один треба забирати. Рес! Він перестрілює, Широ лишається один на один проти Зонтікса. Той же в свою чергу встановлює плент, і в нього зараз рахунок, скільки там, 8-0, 5-0. Він ще жодного разу не помирав за цю мапу. Він ще йде в КТ, здається, позиція дуже гарна зараз для гравця команди Spirit. Рес поки що не розуміє, йому треба чекати дуже багато позицій. І ще й вибухівка стоїть чітко під КТ, а Зончик – це той хлопчина, який клатчу вміє брати, і Рес гине, навіть не помітивши опонента. Дуже гарний енгл для себе займає Зончик, за це 6-0, команда Spirit. Ну, поки що не сказати, що без шансів, але, ну, десь так близько. Поки що без шансів, дійсно, 6-0 мають, і лідерують на мапі Міраж. Нагадаю, це пік команди Spirit. Далі це буде пік NIP. Але якщо програти в нуль і якось дійсно безшансово, це дуже погано впливає на
мораль команди NIP. Ну, поки все дуже і дуже тільтово виглядає. Зонтік, Сачі ні разу не вбили. Рахунок 6-0. Вистигли програти ситуацію 2-5. Можливо, ще не прокинулися NIP. Можливо, на них справді впливаюся цей момент з джетлагом. Бо багато команд жалілися на те, що навіть там під кінець турніру, під кінець РМРу, вони все рівно відчувають важкість переходу на інший час. Ну, можливо, на NIP це особливо відображається. Хоч і команда. Вона здобула хоча б якісь перемоги. Бо, чесно, мені здавалося, що це та команда, яка там 1-3, 0-3 буде відлітати, але все ж якісь певні результати та є. Ну так, вони борються до останнього. Стається, і опоненти не були в них супер, там достатньо якимось серйозними виглядала. Група Б більш-менш зрозуміла, тим паче, коли ми побачили, що зробили Passion, вони виграли всіх фаворитів, там, які в них були саме на старті, і можна сказати впевненістю, що демонструвати результати треба було, тим паче це останній РМР. Більше у тебе шансів таких прям супер не буде, якщо там не команда з топ-десятки. Рінкл першого забирає, Зонтікс далі вирішує не пікати, Чопер пропускає в смоках містема, але ось тут він знаходить його, і знову мінус 3 від команди Спіріт. Без шансів, ну що робить Рінкл? Ну знову Артем створює дуже багато проблем для Спіріт, але от команда десь не дограє. Бачимо і Айзека 1-5, і знову сейвити. Сумно поки що за командою NIP. Якось воно все кожного разу так однаково, одноманітно виходить від спіріті. Вони такі, ну давайте зайдемо на А-сайт. Зайшли. Давайте зайдемо на Б-сайт. Зайшли. І це все відбувається на таких перших таймінгах, і настільки все просто у виконанні спіріт. Вони бігають і стріляють. І особливо там нічого, напевно, в раунди і не вкладають. Вони знають, що вони можуть вийти на базу А, де можуть умовного містема взяти і вимкнути. Так? Особливо по фаерпауеру команда NIP ніким не відзначається, напевно, крім Рінкла. Але ну там теж, знаєш, важко оцінити цю стату, тому що Рінко вже декілька раундів поспіль відходить на сейв, якісь мінуси знаходить. Але жодного екзекюту саме на основного снайпера команди NIP ми не бачили, щоб там міг вийти якийсь потенційно хайлайт. До цього якось навіть і не йде. Але все рівно він виконує дуже добре свою роботу, хоча б якісь кіли настрілює і шанси на раунд дає. І якщо зважати на минулий, навіть раунд він знайшов кіл на боєпсах, він дав команді Spirit вийти на цю точку достатньо просто, хоча ми не готувалися, вибухівка була на руках у Зонтікс в тому моменті. 7-0. Сумно, боляче, але це мапа Міраж, і у команди NIP будуть шанс 100%. Як мінімум поборотися на власному виборі. Тут якщо взяти, то в атаці теж є шанс, але для цього треба хоча б 5 поспіль взяти, вийти в обороні і знайти для себе хоча б якусь серію. Поки що виглядає все занадто сиро. Айзек нарешті вмикається. Цей гравець кіл знаходить містем, йому треба робити мінус по борці, але Меджикс просто виходить хедшот містему. МП9 це не той девайс, який може створити багато проблем. Рез дуже добре себе відчуває на цьому турнірі, ну, взагалом. Саме зв'язка Рез-Рінкл, вони більш-менш впевнені в собі, вони не бояться, можливо, немає такого великого тиску, або, можливо, дійсно швидше в них пройшов джетлаг. І знову Б-сайт вільний. Що знову робить команда NIP? Хто колить такі моменти? Мені цікаво. Та, це запитання номер один. І от, як тільки з'являється якась вільна зона на мапі, спіріти такі, а вони наче, от, я не знаю, на запах чують такі моменти. Вони такі, під базою Б щось нічого не відбувається, гранати не відкидаються, ніхто не стрибає, інфо не отримує. Навіть якщо там і є якийсь один опорник, він стоїть дуже закрито, ви виходите, в гіршому випадку розмінюєтеся, і сайт буде все рівно ваший. Тому, а чом би сюди і не вийти? В ідеалі ви виходите навіть і в пустий плент, що і чекає команду Spirit. NIP роблять так бази А, вони знову не вгадують, і тепер, якщо вони почують, що бомба встановлена, вони просто будуть, напевно, знову сейвити. Ну, я не знаю, у них грошей же ж немає. Ой-ой-ой. Зараз дивимося, закидається запальна, Рінкла відрізають, ну і там ще починає Зонтікс. Подивіться, що він робить. Він просто біжить і створює пресинг на команду NIP. І він не робить кіл, але Айзек знаходить, а що, все рівно, це не дає нічого команді NIP. Рітейкати 4 в 3 буде достатньо важко, сайт Б. І це повинні розуміти NIP. Вибухівку зараз будуть встановлювати Спіріт. О, поки що подивимося, як будуть рітейкати. 4 шорт. 4 шорт будуть грати, це цікаво. І звідси, здається, немає снайперської гвинтівки, Широ віддав її, вирішив грати з калаша, а тут залітає хаєшечка, достатньо непогана. І флешка, дві флешки, інста. Осліплені гравці ніп.
Як же їм важко виходити, як не одна, то інша граната прилітає. Спіріти вже під базою Беві розкручував ситуацію 2 в 5, а тепер ситуація 3 в 4, яка потенційно має бути простіша. Чопар на 90 забирає з лахістю Резу, то й навіть і не дивиться цю сторону. Яка б розмінявся, то чи Ісак знаходить кіл, а вже можна сідати. Йде поти 2 мінуса, Широ знаходить смоки. Він лишається один на один проти Артема. Рінкол заходить ці смоки, він буде намагатися сідати, дефати, але Широ, він це забирає. Це 8-0 і... Я не знаю, як це описати словами, чесно кажучи. Ну, просто важко за цим дивитися, все. Ой. Є така пісня одна цікава. Сумно, сумно аж за край. Не дивись на мене, грай, музико, грай. Я сподіваюся, що NIP дійсно будуть не дивитися на рахунок, а продовжувати грати, бо поки що це виглядає занадто сиро. На мапі Міраж, як мінімум, їх переграють друзі, але ось, що достатньо сиро не виглядає, так це ми і ви. Тому продовжуйте слідкувати за цим РМРом разом з офіційним спонсором трансляції GGBet. Дивимося за моментами. Ну і за моментом, напевно, перемоги Спіріт на першій мапі, бо здається, такого рахунку камбекнути NIP буде дуже важко. Вони і так команда, яка не дуже вміє камбекати. Ну і загалом ми бачимо, що їх просто розтрушують по всій мапі, не дають взагалі нічого зробити, хоч там якісь кіли знаходять. І можливість ретейкнути була на базі Б, але чому в одну лінію стали і чому гравець, який дефюзив, так, а інший його не прикривав якось з іншої сторони обійти за смока? Не знаю, дуже багато питань і так мало відповідей. От я якраз хотів відповісти на це все, що так багато запитань, а якось і знайти якусь одну ту відповідь, чому це відбувається, ти одразу так і не можеш. NIP декілька разів робили стак під базою А, тепер там вони запустили Рінкла, який пропушив паласи. І є інформація про те, що нікого під базою А немає, тому можна в теорії спробувати на такому лоу-баї прийняти стаком базу Б. Але проблема в чому? Спіріти були під базою Б, зрозуміли, що, напевно, щось там не так, змістилися на міти, граючи з коннектор і йдуть на посту базу А. Що відбувається? Чому? Чому це з раунда в раунд повторюється? Ну хоча б Рінкл вбиває Зонтікс, а це гравець з бомбою. А це дуже добрі новини для команди NIP. Зонтікс іде далі. Меджикс буде виходити, що намагатися базу Б розкрутити. Але Рінкл, подивіться, який кут для себе займає Рінкл. Не можна програвати цю дуель, але він її програє. Це МПХа. МПХа, яка не може, бачимо, на короткій дистанції з одного боку перестріляти, але там просто з калаша один прийом, і ти погиб. Донг мінус по Якобу. Ну і далі ситуація дуже неприємна. Донг ще один мінус знаходить, і 2 в 4 вже буде сейвити. І Айзек, я так розумію, цю М-ку. Рез дігла, можливо, спробує якось знайти, якийсь мінус для себе розчехлити. Ну, це 9-й для Team Spirit, друзі. Ну, поки... Знаєш, я повинен був працювати серію зранку, в 4 ранку, але от в мене не було світла, от я не знаю. Але от я так розумію, що дуже добре навіть, що я погодився от дивитися цей матч NIP проти Spirit, достатньо швидка може бути серія. Тебе пріоритет в матчах не що там цікавіше, конкурентно спроможніше, а що швидше буде, та? Ну, Петрович Гривні відпрацьовує, теж можна зрозуміти. Це правда. Чопар забирає останнього Айзека, давайте не будемо про це. Друзі, не треба писати там, знаєте що, NIP погано грають, треба навпаки підтримувати, нічого не зробиш. Спіріти виглядають сильно. Не будемо забувати, що Спіріт – це топ-3 команда світу. І це дуже потужна команда, навіть незважаючи на їх провальний РМР, що вони грають там зі статистикою зараз 3-2, вони все рівно будуть, скоріш за все, грати на мейджорі. Ну, або NIP створять якесь чудо. Ще одна пауза, це третя тактична, і розуміють прекрасно NIP, що їм треба щось виправляти. Або йти вже готуватися на третю мапу. От якби ти був тренером Сирії, що б ти сказав би в цьому моменті на місці тренера NIP? Ну, мені здається, там вже не стратегії би пішли б в бій, там вже інші слова, напевно, би якось напрошувалося б. Та, ну, я не знаю, я в цілому дивлюся за командою NIP, це в силу останніх років, це команда «Сумний смайлик». Це все, що я можу сказати про цю команду, бо якщо ми там беремо тір-3, тір-4 якісь колективи, да, там можуть бути якісь перемоги, там може бути якась така конкретно спроможна гра. Як тільки NIP я бачу на великих тір-1 подіях, там по типу РМР, по типу якогось ЄПЛа, NIP завжди такі, ми повернемося сильніше. Все йдуть, і все не повертаються сильніше. Ось, і тому я, чесно кажучи, навіть і не знаю, що їм може допомогти. Бо вони все не можуть зібрати якийсь оптимальний склад, де в них якось нормальна хімія зібрана, так, якась, що вони вже гравці один до одного звикли. А вони й не звикли, тому що в них мільйон рішафлів за один місяць відбувається.
Людинка пише, я би в консолі Q прописав би вже на місце тренера. І пішов би грати мапу Вертіо. Ну, здається, одне із правильних рішень. Але ми віримо в камбек, ми чекаємо на те, що NIP зможуть нав'язати якусь боротьбу на теми і коментатори, щоб створювати певну інтригу антураж. Але навіть створювати цю інтригу дуже важко, коли ти бачиш, як команда на дві голови сильніша. Смок буде залітати зараз на шорт від Широ, просто... А це ж смок вікно такий кидається? Нічого собі, перший раз бачу такий смок вікно, якщо чесно. Я завжди його кидаю статично, знаєш, там по килимку. І все відкинув, такий смок вікно класний. Але Широ демонструє свій рівень гри. Містем знову перестрілює Донка. Ну хоч у якогось гравця команди Спіріт гра не йде. Хоч якісь приємні новини, що він статус собі набувати не буде, і можливо MVP цього мажору він не стане. Ну, я дивлюсь, ти кажеш там про те, що коментатори мають наганяти інтригу. От якби ще гравці наганяли інтригу, це взагалі ціни би не було б цьому матчу. Ну, ти багато хочеш. Ну, я розумію, що я багато хочу. І... Але в цілому... Подивись, розміни є. Найс, Сергію, це раунд може бути перший для NIP. Містем забирає Широ. Ситуація 3-2. Рінку треба вмикатися. Артема. Ану, Зонтік, ану, вривається. Ану, на шиє місце чи ні? Ну, дуже якось агресивно тут Зонтік спробігав, бомбу він так і не забрав, а часу немає, Меджик забирає Йокаба. І інформація по рінку, інформація по ямі, але Зонтікс не розірвається. Це перший раунд для команди NIP! Все ж таки, ну є ж, є раунд же, гарно! Є порох в порохівницях, каже Рінкл. Все, і бачиш, він кулачок піднімає, камбек пішов. Налаштовуємося на камбек, інста-пауза від Спіріт. Все, пішов розлад команді, Донк ламає мишку, Чопор встає, ламає бургер. І тут зараз, ну ми бачимо, що відбувається. Команда Спіріт буде першу паузу використовувати, хоча вони посміхаються. Здається, ніяких проблем немає. Вони розуміють, що вони лідирують на цій мапі. Вони розуміють, що у них все дуже добре. А команда NIP після цього раунду, можливо, зараз почне... Ну, відчувати смак камбеку і дійсно може зараз вийти на 9-3, а там далі пістолеточка в атаці, а там далі бац, і все вже 9-5. Ох, так ми ще подивимося, можливо, цікавий міраж. Снайперська гвинтівка від Меджикса. Буде він пікати першим мідл з ОВП. Ну, а ми будемо пікати, друзі, разом з офіційним спонсором трансляції GGBet. Цей момент будемо спостерігати, чи вдасться гравцеві Спіріт знайти для себе ентрікіл. Чекаємо на те, що, ну, бодай три раунди Ніпи зможуть забрати у Спіріт. Хочеться в це вірити, тим паче зараз і непогано подивається в них все є. В них знову-таки снайперська гвинтівка озброєння Рінкла. Рінкл показував те, що він може влучати цього девайсу, він вміє це робити. Було б добре, що якби іще гравці все і так знаходили ці мінуси, містом нарешті вимикає Зонтікса, бо до цього якось і абузили Спіріт цього гравця, заходили на базу А, вимикали містема, і на цьому раунди здебільшого закінчувалися. Ну, а тепер готуються тут вже смоки, будуть байтити, розтягувати дефенс, щоб вони і відволікали свою увагу на мідл, бо ну, коли ти все-таки більш так точково там просто розкидаєш гранати, виходиш в сайт, тебе простіше законтролювати. Коли вже якісь гранати з'являються в мідлі, противник такий, ну, а щось там відбувається, давайте ну, я якось зосереджу свою увагу і на цьому. Ну, побачимо зараз, зосередять увагу NIP знову, чи не перетягнуться вони в п'ятьох на сайт, а? Чи не будуть вони робити знову якісь там незрозумілі дії в раунді, тому що дуже багато їх останнім часом ми бачимо у команди NIP, але сподіваюся, що більше таких помилок допускати воно не буде. Рез займає кут в джанглі, прилітає смок до конектору, і команда Spirit буде йти зараз на базу А. Рінкл в ладері. Двоє гравців впалися, вже буде готуватися вихід, Спіріт намагається вийти, але тут містем падає від Донка. Ну, розміни все рівно були непогані до певного періоду часу для команди NIP. Рез, Молік його не палить, і, до речі, до цього може бути не готовий Чопер. Мені здається, він все ж таки був готовий, тому що закинув то Молік дуже хороший. Чопер не виходив на перестрілку, він розумів, що йому просто потрібно зачекати. Ситуація 2-3, але двоє дуже биті від команди Spirit. Як же вони будуть тут відігравати? Звичайно, що будуть грати на АВП, Широ, взагалі нічого не боїться. Виходить, забирає першого, закидає Молік. Рінкл горить, Рінкл. В цілому він там міг і так перечекати, але тут же Чопер його очікує, чи буде стрибати Артем Вандер. Ні, він зміщається через дірку у кічен, і це знову буде сейв, і це буде 10-й для команди Spirit. Це рахунок 10-1, і ти там щось починав про камбек казати. Чесно кажучи, з такою грою щось воно і не дуже віриться. Ну, давай не нагадуй, ти теж почав казати, не треба. Ну, ти теж казав, що я продовжив це. Ну, мені чесно, мені чесно хотілося вірити. Ну, аж, ну, це 10-1, ну як це камбечити?
Ну, дивись, дивись. Ну, я тобі пояснюю. Зараз все збирається. Зараз буде бай на 3000, на 3400. Виграють. Вже 10-2. Знову ж таки, пістолетка, фулбай. Вже 10-5. 10-6 десь в моменті. Ну, і все, розкрутитися. Далі вже залишилося зовсім трохи. Ну, головне зараз сейф взяти. Ну, спіріти просто ганяють по мапі. NIP, вони переграють їх в тактичному плані. Тому що з усіх сторін десь іде під тиск, і NIP цього не очікують. Ну і тепаче АІМ ми бачимо, десь трішки кульгає у команди NIP. Десь у містем не летить, ДСРС не перестрілює знову. Ну, містем 7 на 10, здавалося, непогана кількість вбивств. Але зважаючи тільки на кількість вбивств гравців команди NIP, у спіріт це дуже добре. Там і 10 у Зонтікса, 10 у Широ, 10 у Чопера, Леоніт отак от прокинувся. Каже, ну сьогодні буду перемагати. Прям так і сказав. Ну, ти вже, ну, до речі, я нам не знаю, я з ним не спілкуюся. Ага, все, добре. А ні, ну просто ти вже нам якось був розповідав, це з попереднього турніру, здається, в Ріо, ти розповідав, що там тренер спіритів говорив. Ти, знаєш, нас такий по інсайдам головний. А, це мінуси. Так, це я пам'ятаю, це було. Ну так, таке було. Ось вже нам на пул розширяти треба було і тому подібне. Ну ось, може, тут вирішили, що тут теж треба щось удосконалити. Мінуси летять якось досить просто. Для Чопера відбувається цей вихід на шорт. Рінко тільки тепер реагує. Було б добре ще піймати в Б-апартамента. Ще одно, куди біжить Рес, поки невідомо, але, напевно, у наступний раунд. Спіріти в більшості, вибухівка у них зараз буде в руках. Гравець ТВ буде стягуватися і бігти швидше за все через яму на базу А. А його тімейт Донг вже стоїть у джанглі, наскільки я розумію, то він там готовий і кічен приймати, і гравця в ледері потенційно, і якщо там хтось буде в кон бігти, я думаю, він також зможе зреагувати. Смок пішов, вам на дефолт буде встановлювати вибухівку Меджикса. Ну і так, для Рінкл це, здається, ситуація дуже складна. Клач момент, Меджикс продовжує ще стояти в смоку. Інформації по Донку немає, якщо Рінкл вдасть якось Бориса зараз забрати, але він не помітив його, що той зійшов в підпалас на переміщення, Рінкл летить, але Меджикс виходить, ставить крапку, друзі, 11-1 на користь команди Спіріт, без шансів. Поки що вони перемагають своїх опонентів, чесно кажучи, ну що, ми були готові, напевно, до цього. Я десь морально був готовий до того, що команда Спіріт зможе продемонструвати якийсь там нереальний перформанс, тому що для них це останній шанс, друзі. Але це не останній шанс для вас отримати скін за донат на картку Монобанк. Подивіться, який гарний скін такого чолов'яги. І від 300 гривень ви можете отримати цей скін. Скануйте QR-код, допомагаємо Азову з підтримкою, так, і на реабілітацію дуже багато там різних функцій ми виконуємо, дуже багато допомагаємо завдяки вам і вашим донатам. Саме так, дуже крутий скін. Я вже встиг його собі залатати. Можу сказати, що виглядає воно супер-мега-неймовірно. Сподіваюся, що супер-мега-неймовірно будуть виглядати ніпи, бодай, у другій половині. Якщо не у другій половині, то хоча б на другій мапі. Бо Vertigo, можна сказати, що це одна із непоганих мап для команди NIP, судячи взагалі з останніх зустрічей. Можна сказати, що це, напевно, один із єдиних варіантів, який залишався, щоб пікати це проти спіритів. А тепер пістолетний, який буде деякою мірою визначальний. Бо якщо спіріти це забирають, це одразу 12-й, грошей немає, якийсь форс, і це може бути навіть 13-1. Що ж, ну що, віримо командою NIP? Щось не виходить? Rush B має спрацювати. О, це стандартні ці тактики геніїв Counter-Strike. Але Rush B відміняється, будуть займати більше андер. Там гравець, ми бачимо, шорт зараз підтискає. Айзак, він зараз зробив фейк, подивись. Він скинув молік, він стягнув. А він нікого не стягнув, всі як стояли, так і стоять, просто спіріти в це не вірять. Те, що там намагався Айзек якось переграти за допомогою звука бляшанки, здається, це не спрацювало, і команда Спіріт буде просто далі продовжувати залишати одного опорника на базі Б, а Зонтікс буде грати просто шорт і чекати мідл. Ми бачимо, там він зайняв ладер для себе. Ну і троє гравців команди Спіріт продовжують стояти. Борис прочекує. У Бориса є запальна. Але запальна КТ, воно не працює так, як запальна терористів. Вона дуже мало шкоди наносить, але ось комбінацію з хаєшкою це дуже добре виглядає. Меджик ще й знаходить кіл по Рінклу. Артем загинув першим, ну і далі вже виходити на базу Б буде надто складно NIP.
А мені здалося, чи вони смаком у вікно не влучили, бо він такий, що під нього спокійно гравці діфенсу можуть вистрибувати, в бексайді відігравати. В НАП все зламалося в якийсь момент, вони такі, а давайте ми вийдемо на базу Б. Прилітає Молік, прилітає Хаєшка, помирає Рінко, такі, ну що ж, напевно, ми все-таки візьмемо курс десь на базу А. Ну або ж запустимо Міслема, щоб він тут зіграв фейк-ситуацію, і ми потім на реагресії зайняли знову базу Б. Що ж, можливо, це навіть і спрацює. Міслем вистрибує, закидує Молік в джангл, і все, тепер уже сумнів не має бути, це точно має бути вихід на базу А. Можливо, так і спіріти й подумали. Перестрілки, в яких дуже важко йде і в NIP, і у Зонтікс. Хто там стріляється, шорта? Здається, Зонтікс. Тим часом NIP, поки ці всі перестрілки відбуваються, вони заходять на базу Б і щонайменше встановили вибухівку. Mind Games від команди з NIP. Зараз ми бачили. Дуже добре розіграли, зіграли по канонам команди Spirit, прямо рес. Друже, в тебе один хп, будь ласка. Залишайся живим, благаю. І він ще там влучає по Зонтіксу, пішов навалювати один хп, але одна куля, якщо влучає по ньому, якщо куля в лоб, то куля в лоб. Зонтікс знаходить кіл, рес на розміні, ситуація 2-2, один хп у Широ, Чопор знаходить кіл по ресу і далі добити Широ. Широ помирає, Айзек 1-1 проти Чопора. Айзек бере цей раунд, 11-2, команда NIP, let's go! Сюди! Гарно, гарно! Ну от можуть, коли хочуть. Ти поглянь, як же вони по макро взяли, просто розірвали цих спіритів, зайшли під базу Б. Здавалося б, що щось не вийшло, але ні. Це була частина плану для того, щоб зробити вигляд, що вони начебто перетягнулись на базу А. Фейканули, зайшли на плент Б, взяли, забрали клач. І все в цілому дуже добре вийшло у шведської організації. Ну а ми покрокуємо в наступний раунд. Спіріти не вдаються до того, що вони будуть брати форсу відповідь, хоча я бачив і такі стратегії, коли ти робиш 4 мінуси на пістолетці, можна навіть після того, як ти програв, спробувати зафорсити. Спіряти, ну такі, окей, добре, зачекаємо вже до фулбая, і там будемо говорити більш серйозно. Ну, для NIP це спроба вийти на третій, мені здається, що шанси досить такі хороші. Ну, проти фул-економічного треба виходити, а я от не чую, хейтери NIP, а ви де? Після пістолетки? Добре, жарти жартами, сміх сміхом, але команда NIP зараз, ну, головне так, не програти фул-економічному раунду. 14-й, ну, і це вихід буде на третій, там фулбай від Spirit, ще один не програє, десь можна буде четвертий вийти, там забрати п'ятий, і все буде взагалі добре. Можна дійсно створювати камбек. Але побачимо, нарешті смоком вікно влучили тут зараз на міді, і смок пішов в коннектор, але от NIP грають дуже повільні свої раунди. От мапа Міраж, чим вона славиться так, тим, що можна проводити супершвидкі раунди. Типу, ти можеш закидувати там 2 смока, 3 на А, 3 смока під Б, і ти просто вилітаєш бам-бам-бам, швидко знищуєш, щоб команда опонента не встигала перетягнутися. Вонк займає позицію на зелені, але його звідти вибивають, і все, мінус донк. Економічний раунд, чого варто було очікувати, це те, що NIP зможуть з легкістю прибирати опорників, які будуть стояти чи то на базі А, чи то на базі Б, в залежності від того, куди захочуть заходити хлопці. Ну, а тепер Spirit, чи не вже вони будуть сейвити? А що, в них немає що сейвити? Там флешку одну на всю команду, пешку одну на всю команду. Треба бігти, вибивати девайси, нашкодити хоча б якось економіці команди NIP, щоб потім в дистанції це вилилось їм у погану економіку. Spirit там особливо перейматися немає за що, бо в них там такий серйозний, напевно, геп є у раундах, де вони можуть навіть помилитися на першому-другому баї, і все рівно вони будуть вести в рахунку. Побачимо, як все буде на першому баї, як же вони тут всі заховались. Ви тільки подивіться, дуже сильно Якоб здивувався, коли побачив тут гравців. Куди вистрибує? Куди вистрибує Ісак? Ну, але в цілому можна сказати, що NIP трьох виживають, непогано. Величезний був ризик втратити ще місце Майреза, але обійшлося. Ну, був ризик, як то кажуть, ризик він виправдовується, і вдалося команді NIP виграти фул-економічний, це вже добре, вже переграли, вже відчувають вони оцей присмак крові і присмак боягузтва у команди Spirit. Я думаю, ну, зараз головне взяти цей фул-бай-раунд, бо якщо не беруть, то підемо ми всі разом з вами на 52-й поверх слідкувати за другою мапою. Ну, а звідти вже, я думаю, летіти додому, як мінімум, буде простіше, там вже не так довго. Там гелікоптер забере. І можна буде, якщо що, вилітати прям швидко. Ну, я сподіваюся, що команда NIP дійсно дасть бій, покаже свій справжній скіл. Як мінімум, ця організація історично достатньо велика. Тут вихід на базу Б, подивись, як швидко десантуються. Але як, ну куди ж ти, друже, Бобер, Меджикс, добре, що не вбиває Реза, Містем перестрілює Зонтікса. Червоний залишається, донк, ситуація 3-3, але донк знаходить Містема у відповідь.
Проблема в тому, що в Донка ХП не так багато, тут ще відрізують гравців ротації, які там потенційно мали би вриватись, там Молік прилітає. Як Чопор взагалі живе, поки не зрозуміло. Ну і в цілому Спіріти приймають рішення відійти на сейв. Це буде ще навіть четвертий для команди NIP. Можливо, от може ми побачимо легендарне повернення. Пригадуєш, як команда FaZe відігравала проти команди Liquid, де рахунок був 11-1, і всі такі, та що там, там напевно Liquid переможуть. І потім камбек, овертайми, і перемагає команда FaZe. Можливо, і тут NIP нам покажуть якусь магію. Магія РМР, все ж таки, ну, останній матч. І має бути цікаво, має бути якась інтрига. На цілому група B, напевно, серед всіх РМРів, серед всіх ймовірних груп, та А, Б, яка є в Європі, це найбільш така багата група на сенсації, якщо вже так взяти. Це правда, їх було досить багато. Ця сенсація сьогодні може відбутися. Мені здається, це може бути найголовніша сенсація, якщо NIP дійсно виб'ють команду Spirit, вибачте. Tactical Pause номер 2 від команди Spirit. Ну, я снайперська гвинтівка в Широ залишається, але якщо її знову вибити і знову зруйнувати економіку команди Spirit, буде взагалі добре. Це можна виходити буде на шостий раунд для себе. Це правда. Ну що, а знаєте, хочу сказати, поки в нас пауза. От я нещодавно зміг завдяки там людям деяким так придбати собі мишку без перебійного геймінгу, де б ви не грали, і це правда, швидка та надійна миша Logitech G Pro 2 Lightspeed, перевірена професіоналами на турнірах. Це правда, я на турнірах не беру участь, але ну в PUBG розвалі останнім часом, дай Боже, показує воно там сама, і в Counter-Strike, ну от просто ти тримаєш її в руках, а вона сама все робить, розкидку, стріляє, я взагалі навіть ну, нічого не клацаю більше. Настільки все просто стало і лаконічно. І тому, друзі, долучайтеся, міснули смок в вікно. Тактичний смок, все нормально, це спеціально так і потрібно. Фішечно. Його не відбили тілом, бо я якось прозівав цей момент, бо інколи спеціально стають у вікно для того, щоб збити смок. Але, можливо, тут вони просто не влучили. Таке також може бути, я чисто не здивуюся, якщо це так і трапилось. Раунд розпочинається з того, що знаходять мінуси для себе Спіріт, і хвилин 25, двох гравців немає, містом Йокап будуть вже у наступному. Реза, Рінка, Ісак, а куди ви ходите? Ва ситуація 3 в 5, і у вас двоє гравців, там близько половини, хтось менше половини. І що робити? Стояти? Що сейвити не вже? Ну, здається, 12-й для Спіріт, прекрасно переграли, не знайшли для себе NIP якогось правильного руху, загинули. І на міді, і в БЕО-апартаментах. Ми розуміємо, що, здається, такий раунд огравати проти Спіріт буде достатньо важко. Рінкл з вибухівкою, але подивіться, вони рухаються зараз з Андеру, де їх Донк буде приймати. Це може бути зараз просто дуже боляче. Рез перестрілює Донка, хоча б щось, але гравець у вікні, це Чопор. Йому закидується запальна, але він достатньо глибше закидається. Айзек перестрілює Чопора, добре, NIP розкручується. Зонтік сиде до ладеру, у Айзека немає інформації. Айзек, ББ, сьогодні ми тебе не побачимо. Рез, ББ і Рінкл 1-1 проти Зонтікса. Тут ви перестрілці, Зонтік з 3 голови. І це ще один раунд. Ні, ну це, звичайно, шок. Зонтікс у якійсь просто шаленій формі підійшов до цього матчу. Особливо від нього видно, як він робить мультикіли. До цього на початку мапу він йшов з рахунком 9-0. І щось це насправді дуже незвичні цифри для цього персонажа. Там була цікава статистика на попередньому турнірі, який ось відбувався від Бласту, про те, що відсоток хедшотів у Зонтікса набагато вище став. І, бо раніше в нього була така фішка, що він постійно там в ноги кудись і кудись в тіло настрілював здебільшого. А тут у нього відсоток хедшотів виріс. І статистика поліпшилася. Просто хтось йому сказав, що треба влучати в голову. І це просто-напросто працює. 12-й раунд для команди Spirit. Досить просто для них відбувається цей міраж. Ну а NIP, звичайно, спробує зачепитися за цей п'ятий, але камбек він практично нереальний. Так, він дуже примарний в цій ситуації, дуже гарно свої позиції займає Спіріт, і тут Меджик зграє зараз за бексайтом, він набуває Йокоба, але той далі летить. Йокоб, треба знаходити ще якийсь мінус, але він червоний, рез, хедшот по Зонтіксу. Ситуація 3-5, що це сейф від Спіріт, будуть грати вони більш обережніше, навіть незважаючи на те, що два червоних гравці у команди NIP. І так, це 12-5, ось вони виходи зараз на ще один раунд для себе. Надія живе, треба всього-то забирати там скільки ще 7 поспіль для того, щоб виходити на рівний рахунок і навіть не те, щоб перемагати на цій мапі, просто виводити на овертайми. Стільки треба робити роботи, щоб просто не програти. І тут же з'являється запитання, а чи варто витрачати стільки сил, щоб от зараз там подарувати собі якісь примарні шанси на
ну, умовний камбек, який тебе може не трапитись, чи все ж таки підійти на повній концентрації вже на Vertigo. І мені здається, що на своєму виборі ви можете показати куди більш цікаво Counter-Strike. Мені здається, що в таких от команд, і особливо аутсайдерів, немає такого поняття, знаєш, як там зберігати сили. Деякі професійні команди на тір один турніри колись таке було, що якщо там, особливо коли це було до 16 раунду перемог, тоді ми розуміли, що в деяких команд таке було, що там бачать вони все. 13-2, немає сенсу там далі грати, перша половина закінчилася, і давайте вже далі будемо просто переходити до наступної. І, ну, на тір один це не таке важко, тому що тут дійсно деякі моменти грають на твою користь, ти сподіваєшся на свій АІМ, але якщо в тебе не летить, то в тебе не летить загалом. Але я думаю, NIP, вони думають, як зараз побільше розігратися, тому що Spirit виглядає більш свіженьким. Що вони пішли там каву попили, 80 хвилин почекали наступної своєї серії. Донг забирає опонента, чопор мінус по Йокобу, і це ситуація 5-3. Та ще якщо враховувати етап, на якому відбувається цей матч, це все ж таки матч за виліт. Я думаю, що команди усвідомлюють, що вони втомилися лише після того, як цей матч закінчиться. А зараз поки на адреналіні, хочеться перемагати, хочеться викладатися на максимум, але як же важко йде команді NIP. Ну, в цілому, вихід на базу відбувся. Нюанс в тому, що вибухівка досі не встановлена. Рез вривається під флешку, забирає першого одразу. Розмін, чопер, там хаєшку ще одного забирає. Містем в клатчі забирає першого. Ще двоє противників. Бомба досі не встановлена, але час хоча б не так сильно і підтискає. Грають спіріти по одному, один грає в джанглі, але це Широ за віком, і він тут має забиратися. Це 13-5 і перемога команди Спіріт на першій мапі. Отак от легко, достатньо, без будь-яких проблем Спіріти забирають для себе дійсно першу мапу в цьому Best of 3 змаганні. Це, ну, камбек був примарний, я зараз так обличчя з кукурузи трішечки. Дійсно був примарний, але от зможуть пофіксити. А ось NIP теж треба вкладатися, треба прибирати, ну, когось. Зістом, може, там треба, ну, десь уже відправляти, відпочивати. Ну, треба тренер, який зможе зібрати нормальний склад, менеджера знайти нормального, скаути, щоб працювали. Це все дуже сильно впливає. Що ж, друзі, поїхала мапа Vertigo. Друга мапа цього протистояння. Чи вдасться команді NIP продемонструвати справжню боротьбу і нав'язати її? Вдасться їм перемогти Спірі чи ні? Будемо разом з вами дивитися. Знаєш, найцікавіше те, що там в них перша мапа не задалась, ми такі, та все, треба решафли, зараз заберуться Vertigo і будемо казати, що це золотий склад NIP. Але поки насправді до золотого складу щось досить важко все воно йде, але Рез зробив. Два перших мінуси, якісь розміни та є, але Спіріти поступово починає якось закриватися ця атака, яка, ймовірно, хотіла розгортатися досить просто через рампу, плюс ще хотіла, напевно, заходити через рукав, а тут Містем, який нашиває. В цілому пістолетний поки що перевага за командою NIP в якийсь певний момент була. Отут Донг, Чопер, ситуація вже 2 в 2. Ісак, як тут жити? Побачив гравця біля хедшот, побачив гравця на сіті, вся інформація є. Але лишається лише один Чопер. Як забирати цей клач? Невідомо. Айзек тут розкрутився дуже добре. У Рінкла не пішла стрільба на пістолетці. Трішечки демоджу він буквально наніс, ну і Чопер чекає, допоки до нього на приціл хтось вийде. Туди йде Йокоп, Йокоп, ну давай, друже, тобі треба просто дати один тапчик по Чоперові. Чопер влучає у Йокоп, залишається 11 хп, то і ліває. Ну і все-таки є Айзек. Айзек, який теж має досвіду, він пограв за організації і пограв на гарних турнірах теж свого часу. Про Айзека багато є різної інформації, те, що, ну, те, що цей хлопчина хоча б щось вміє робити, так? Ну, він трофеїв не виграв, але за Gamer Legion демонстрував дуже непогані результати. Тим паче на Blast Paris Major друге місце, то він зайняв. Все-таки є срібним призером. Так, результати були, та й той склад Gamer Legion, він вже встиг розпродатися. Там окремі персоналі, хтось в Na'Vi пішов, хтось, бачимо, грає за команду NIP. По-різному склалася доля кожного з учасників. Та ми всі пригадуємо той останній мейджор з CSGO, і дуже багато шафлів з того моменту відбулося. Ось оцей пістолетний, варто про нього поговорити, тому що він видався досить таки круто саме для Реза, який зробив перші два мінуси, потім в якийсь момент Спіріти звели це 2-2, і здавалося, що вже все, ну, типу, якби починає все перевертатися. NIP забирають перший пістолетний. Це дуже хороший поштовх для того, щоб виходити на хороший форс, але тут є ще антифорс від команди Спіріт. Вони хочуть якось переламати економіку в свій бік, але я нагадую вам, щоб витримали свою лінію разом з офіційним спонсором показу GGBet. Закидаються гранати, очевидно, що у NIP цих гранат куди більше, та й викидати їх на першому таймінгу їм простіше.
Так, Айзак буде приймати, помітив Зонтікса. Залі Айзак впав. І це, здається, розуміє команда Спіріт. Айзак займає кут за смоком, але це дуже неприємний кут, здається, для нього. Чопер його знищує. Вже є перший девайс для гравців команди Спіріт. Далі ситуація вже 5-4. Ну, догравати її буде достатньо все рівно важко. Тут тим паче Йоко прекрасно зіграв, на дошку застрибнув. До нього оголошення це обережно слизько, воно не працює. Рес вже підтускає. Рес першого забирає, другого забирає, все. Раунд же точно для команди NIP, знайдуть зараз Чопера останнім, Йокоб застрибує, туди мінус один, ну і все, йде Меджикс. З Мактеном останнім буде вже гинути. У нього, до речі, Мактен, який я вибив зі 100 кейсів 5 разів, отак вам просто інформація, от це, напевно, найдорожче, що я зміг вибити, це Мактен і Глок фіолетовенький, я не пам'ятаю його назви. А які ти кейси відкривав взагалі? Ти якийсь один вид кейсів відкривав, чи багато різних? Ні, я 2 по 50. Я хотів відкривати Сновидіння та кошмари, але я побачив ціну в 60 гривень, я зрозумів, мама мій, я не буду. Я відкривав, який мені Олег Тандер порадив, я не пам'ятаю, там якийсь зелененький був, там по 12, по 13 гривень за кейс. Ось чому, Олег коли Тандер... завжди йдуть розмови про поради, там завжди фігурує Олег Тандер? Скажи мені, будь ласка, чому це відбувається кожного разу? Не знаю. Ну, Олег Тандер – легенда. 2 по 50 в одну посуду, це правда. Зараз подивимося, що в нас буде відбуватися. Раунд під номером 3 – це раунд з калашем для Донка. В нього є армор і два армори навіть є у Широ та Донка. Але чи вдасться реалізувати цей один девайс у Спіріт? Навіть якщо віддадуть 3 раунди, це не так критично. Наступний буде вже бай, і там ми побачимо більше, здається, сильніший, так? Цей firepower від команди Спіріт. Чому відповідь може дати лише Олег Тандер? Це слушне повідомлення в чаті. Дуже вам дякую, шановні. Ну і цей раунд знову-таки продовжується під базою Б. Минулий раунд нічого не чув команду Спірі, що краще сюди не виходити. Розміни які стає, але в цілому в NIP все було непогано до цього моменту. Зонтікс, яким з дивом перестріляв Йокаба. Ну і тепер Рінкл, на нього вся надія під базою Б. Там ще стягнувся до нього Рез. Перестрілки, які, до речі, Рінкл не виграє. Невже вони зараз ось цей економічний раунд виграють? Це мало бути фрішні 3-0 для команди NIP. Ну, Артем, здається, помилився. Пікати йому в цьому епізоді не треба було. Подивись на містема його девайс. Мені здається, вже можна, в принципі, йти вистрибувати отам з боку біля конусів. Там вже, здається, можна вистрибувати. З цим девайсом буде надто складно перестріляти якийсь калаш, тим паче Зонтікс йде на розмін, Зонтікс розпікує, але ні, подивись, перший пішов Широ, далі намагається розпікати, а й другий місце, пробач, друже, ж є на тебе галдів тут оцей весь раунд, весь цей час, але ти от бачу, а вміг вімкнутися і за свого девайсу знищити опонента, далі в спину, Рез, красунчик, немає такого поняття, в спину не стріляємо, і третій раунд для NIP, ну це вам не Саші, це вам не Саші. Ну, ти зачекай, це ж поки ще фулбаїв не було. Спіріти перед цим відігравали економічний, і NIP втратили 3 девайси проти цього. Це взагалі якийсь шок. І пауза, це що у нас, технічна якась, чи все-таки? Ну, якби тактично, то нам би показало, що команда обрала. А так у нас знову якісь технічні проблеми, вочевидь. Це нормально, це Perfect World, тут завжди є якісь мінуси невеличкі, але от бачимо, що швидко все пофіксилось, там роздроб девайсів пішов, хлопці закупляються, економіку десь намагається зберегти. У Містема було багато грошей, тим паче його МПшечка спрацювала, це вже приємно. Ну і калаші від команди Spirit, побачимо на реалізацію саме повноцінного баю драконів, чи вдасться їм реалізувати. Тим паче, якщо зараз NIP виграють цей раунд, це рахує вихід вже на 5-0. А там уже все, і Вертіго вже тут, в кишенці. Ну ти зачекай, ти не рахуй поки те, що не забрали, бо ну, це ж ситуація 5-5, де, ну, звичайно, знаходиться Ендрі, але, знаєш, спільні там нічого не заважало, наприклад, на віражі забирати ситуацію 2-5. Таке ми теж бачили, тому потрібно бути завжди дуже-дуже обачним. Що ми бачимо від команди NIP, це те, що вже на цій мапі прокинулися Йокоб та Рес. Саме вони вже знайшли по 6 кілів, а тут ще також містом вмикається, забирає в соло міду. Ось тепер вже можна цілком собі говорити і загадувати про те, що може бути рахунок 5-0. Бо ось такий провальний фулбай, NIP, якщо в 4 будуть виживати, це буде ідеальна ситуація. В Йокоба позиція, він, ну, може перестрілювати Донка. Тут навіть якщо і він вбивати не буде, то має відбутися розмін. Так воно і є, 4-0. Айзак розкрутився, ну, геній Counter-Strike, дуже добре все зробив зараз, і зміг знайти для себе мінус по Донку. Ти загалом команда NIP добре відіграла. Ще один раунд для себе забирають. Що ж, давайте. NIP вперед на камбек повноцінний,
І на камбек саме в мапі, так? От саме в мапі, щоб вийти на 1-1, а там третій Анубіс, а там вже є проблеми у Спіріт. В них не дуже гарний Анубіс, прям супер якийсь там, неймовірний, який буде важко перегравати. Ну і задоволені ось вони, емоції пішли. Ну це якраз такі раунди і заряджають команду аутсайдера, так? Що якраз ти виграєш перший фулбай на своєму виборі, в тебе з'являється більше емоцій, в тебе з'являється більше, як у цього адреналіну виділяється, і за рахунок цього адреналіну ти починаєш летіти. Так, адреналін це дуже неприємна штука, бо в якийсь момент вона починає падати, і ти починаєш відчувати себе більш стомленішим, так? В тебе починається після цього викиду адреналіну, потім вже в майбутньому перетворюється це все на кортизол, і ти починаєш вже, знаєте, таки більш дратівливий ставати, тому що от є така суміш цих двох гормонів. Ну і побачимо, чи вдасться от саме заспокоїтись і зараз почати перемагати. Цей раунд теж дуже неприємний. Це Tech9, а ми знаємо, як команда, наприклад, Passion, UAFACE, Na'Vi вміють такими пістолетами грати, та і Spirit неодноразово демонстрували з цими девайсами свою міць. Дивимося, Якоб. Ну, Якоб просто два мінуси, добрий день. Два ентрікіли знаходить. Зазвичай такі раунди, вони, ну, якусь гостроту мають додавати, коли ти закуповуєш один девайс, закуповуєш арморту чи навіть граната якась є. Донк зробив акцент на тому, що він має вийти дати одну в голову і там в теорії потім підібрати девайс, якось з тімейтами розкручувати цю історію про мідл. Ось, може там ще хтось би з мейна якогось там під А чи під базою Б вімкнувся. Але цього всього немає і якось захлинулася атака від спіритів на самому її початку. Грошей в них буде вдосталь вже в наступному раунді, але один із гравців вилетів, наскільки я розумію, там технічна проблема буде, міст там поки що фармить, перший, другий, ще би Зонтікса перестріляти. Ну, що цікаво, те, що Зонтікс на попередній мапі йшов за рахунком 9-0, а тут в нього, ну, щось дуже важко все йде, там перший збройний не йде, тут ще на цьому економічно він підбирає, АК зробив перший мінус, і було би добре тут ще йому зробити ще один кіл. Розміни від команди NIP, вони мають відбуватися прямо тут і зараз, в Йокоба ніхто не дивиться, і як результат це рахунок 5-0. Все, як і ти казав, Петрович. Ну, то є геній Counter-Strike, бачу наперед. Там гравця вбили, вони зачасту, я так розумію, от гравці команди Spirit, вчора я дивився якийсь матч теж, просто якщо помирає, він починає там перезаходити в Counter-Strike, можливо, в нього там щось з резолюшеном сталося, я не знаю. Якісь технічні проблеми можуть бути. В кого там, ані, пішов розбиратися. Це, я так розумію, хто там сидить. Меджекса? Так, це у Меджекса якісь проблеми. Ну, і, звичайно, приходить рефері, все слідкувати за цим всім. Добре, це не рефері, а адмін, але свого роду він теж рефері. Слідкує так, щоб не було на екранах, бо всі, напевно ж, чули, вчора там був невеликий... Вчора це було, чи позавчора? Вчора, здається, в першій половині дня спіч від Сімплади, він пояснював, що моментами команда Valve не фіксує свої проблеми, і моментами хлопці користуються на екрані, і я пам'ятаю, це була якраз гра бразильців, чи все-таки аргентинців, напевно, з 9Z, вони просто сиділи і дивилися, знаєш, свої монітори, переглядаючи стратегії. Це заборонено робити. Ви не можете альтабитись Counter-Strike, переглядати якісь документи і так далі, це заборонено правилами, і Perfect World ці правила не змінила, але ніяких покарань командам вони не робили. Ну і плюс я згадав в той самий момент, якщо згадати так, про що говорив ще Simple, про проблеми зі смаками на низькому, на низькій якості, якщо не помиляється, саме що ти через них бачив модельку опонента, я згадав ті два кіли в фіналі ІМ-Катовіце, коли це був, коли Донк два мінуси тоді і три нашивав постійно смоки, вбиваючи фейс, і тоді я згадав, що ця ж проблема, вона була. Ця проблема була, і так, я якраз хотів додати про те, що в Донка це вперше у кого з гравців там почали підозрювати, чи він це використовував, але ну, я не знаю, ну в плані, а що це змінить? Ну якщо навіть і використовував, ну то там все рівно якусь перемогу ж не анулюють. Досить таки багато проблем, і останнім часом там Simple дуже багато відгукується про гру, про її продуктивність, каже, в чому є проблеми. Взагалі це ну, дуже дивно про те, що на RMR використовують якісь заборонені речі по типу, як там якийсь стратбук, там в Steam, якісь там особисті щось там написують, так, чи просто там згортатися, альтабитися в грі. Цього всього не можна використовувати, але, типу, ну це вже зробили, ну нічого. І команди продовжують це робити, тому що немає ніякого кейсу з вирішенням цього, немає якогось покарання і тому подібного. І це ж буде далі продовжуватись. Так, так, але вже пофіксили Valve, то чого? Айзек загинув. Перший кіл для себе знайшов Зонтікс. Далі, треба рухатись на рампи, і спіріти це розуміють. Можуть вони зараз відкрити, але вмістимо позиція непогана, але широ його контролює. Перший раунд, здається, для спіріт дуже близький, якщо зараз десь не перемудрують. Спіріт самі для себе. Дошка підпалюється.
Ну, Йокоб зайняв позицію на одиничці, йому там допомагає, ми бачимо ще Рінкл, але падає РС, вихід на сайт, це сейв двох девайсів від команди NIP, це перший раунд в атаці для команди Spirit. Взяли вони для себе атаку, що дуже так, знаєте, цікаво, щоб на Вертіго, здається, навіть і немає якоїсь сильної сторони, здається, атака більш сильнішою виглядає у певних моментах, залежить від команди, яка грає більше цю мапу. Але і захист тут непоганий. Бачили ми матчі колись від Сангалів, в минулій стадії, та й в цій бачили стадії багато Вертіго, і де команди, так, залежить від якого рівня, знайти для себе більш сильнішу сторону достатньо важко. Та тут ще також залежить від класу команд, тому що мені здається, що Spirit і NIP це зовсім різні за своїм рівнем підготовки команди, за своїм класом, результатами і тому подібне. Тому важко насправді з таких матчів оцінювати, яка зі сторін є сильнішою. Те, що NIP забирають 5 за діфенс одразу так зі старту, це насправді мене дуже сильно дивує. Ну, але побачимо, як це буде розкриватися в дистанції, бо команди-аутсайдери, вони можуть дуже гарно розпочати, вони можуть здивувати якимись напрацюваннями противника, але на дистанції це все рівно потім, ну, проявляється те, що команда більш досвідчена, вона більш вдало працює з тим, які там з'являються стресові ситуації, і, ну, в цілому реагують вони набагато краще. А у нас повітряна тривога у Києві, тому, шановні всі, хто дивиться трансляцію, перейдіть, будь ласка, у безпечне місце, і я так розумію, що з вами залишається Петрович, можливо, мені підкаже режисер. А можливо, не підкаже, можливо, він же пішов і кинув тебе, а ти будеш сидіти. Ні, все, мені підказали про те, що Петрович буде вас тішити своїми влучними коментарями, ну, а я повернусь, як тільки закінчиться повітряна тривога. Шкода, пане Сергій, давайте, бережіть себе. Звичайно, бережіть себе, будьте в укритті. І, друзі, ви теж йдіть в укриття, повітряна тривога в місті Київ, та не тільки там в областях, а от бачимо, що БПЛА є, і тому треба йти в укриття. Його будуть зараз чик-чикати, а головне, щоб ви знаходились в безпеці. Що в нас, поїхали, сьомий раунд. Команда NIP проти Team Spirit, нагадаємо вам, це друга мапа цього Best of 3 змагання, і це вирішується матч за вихід на мейджор. Чи вдасться команді NIP перевернути цю серію для себе і здобути пік в свій виграти, так, здобути перемогу на своєму виборі чи ні? Чи все-таки Spirit зараз виграють цей пулбай і спробують створити для себе камбек? Будемо дивитися. Чопер займає позицію на сталевому. Подивіться, як достатньо глибоко команда Spirit займає позиції вже на рампі і будуть вибувати цей момент команди NIP. Є мінус один від Чопера. Ні, це Донк мінус знайшов, але його містем просто вимикає двох гравців команди Spirit, не даючи їм зіграти нормально цей раунд. І 3 в 4 ситуація. Містем червоний. Скоріше за все, інформація у команди Spirit про це є. Але свій раунд ще треба розіграти. Айзек грає за першим знову біля сайту Б. І Рінкл іде йому до допомоги. По гранатах є 2 смуки, 2 хаєшки, 2 флешки та молік у гравців команди Spirit. Але подивіться, вони вирішують грати далі, продовжувати асайд. То був такий от, якийсь фейк. Не зрозуміли від Team Spirit? Ну і далі на п'ятірці тільки знаходиться Йокоб, він грає на бексайті. Окей, він фуловий. Від Йокоба можна очікувати один кіл мінімум, мені здається. Містем головне, щоб не помилився і гравця в рукаві перевірив. Це дуже важливо, якщо туди широ піде. Ну, Йокоб спалив свою позицію, відкидає флешку. Команда Spirit тим часом вже будуть заходити, здається, на сайт. Перетяжки поки що від гравців NIP немає. От зараз вона тільки йде, Зонтікс виходить в сайт. Містема він не перевіряє фулблайнд, зараз Зонтікс. Треба виходити, ставити вибухівку. Оп, його помітили, але Зонтікс не вбиває його. Але це вже зараз було цікаво від гравців Spirit. Цей буст був цікавий, вибухівку встановили, будуть від неї зараз відігравати. Меджекс гине, але Широ знаходить кіл по Містему, і ситуація вже 2-2. Широ проти Рінкла. Рінкл, Артем не перестрілює Широ. Як так в такому епізоді? Здавалося, це ізі момент для Артема. Але Широ в епізоді виявився більш спритніший. Айзек іде сейвити, іде намагається задефюзити вибухівку, але Зончик, здається, це розуміє. Айзек далі просто дефюзить, але Зончик все вбивається, другий раунд для команди Spirit. Привіт, друзі, привіт, бачу, тут людей з'являються, у нас багато людей в чаті. Всім привіт, 3700 на матчі NIP проти Spirit. Всім вітання, друзі, всім вітання. Привітики. Ну, а поки що Spirit, бачимо, демонструють свій шлях до камбеку, і вони можуть забрати для себе достатньо легкий раунд під номером 8. І якщо їм вдасться розкрутитися нормально і не програти фул економічному раунді.
Нас бабі. Він планує подивитися, тут просто навіть пістолет, а його тут спрацьовують до земок. А так от вільно, спокійно, спіріти заходять на базу Б, і РС останній. Каже, де я? Хто я? Ну і буде він сейвити далі. Свій пістолет, не запору. Команда спіріти на третій раунд для себе. Оце вже неприємні новини, здається, для NIP. Тому що для себе серію може Спіріт набирати і набирати. А далі в захисті будуть їм, здається, буде простіше. Спіріти дуже мають гарний аїм. І, по-перше, дуже добре в тактичному плані відіграють кожну мапу. Давайте не будемо забувати, що Спіріт – це та команда, яка непогано грає мапу Vertigo. Про це треба пам'ятати і це розуміти. І ми це бачили проти колективу Саші. Драфт майже однаковий, тільки мапу Нюк. У нас прибрали Decider, змінили її на Anubis, а от MapVeto майже однакова. Друзі, але слідкуємо за цим матчем та загалом за турніром, за мейджором в Шанхаї разом з офіційним спонсором трансляції GGBet. Слідкуємо зараз за важливим раундом для NIP. Дев'ятий стартує. Снайперська гвинтівка є у Рінкла. 1-6 поки що статистика у Артема. Не найліпша. Снайпер не може знайти для себе позицію. Нормальний зонтікс вимикає Айзека. Це вже дуже неприємно. Кудись камерамен тут відлетів. Ой, ну ці хедшоти, які залітають від Айзека, виглядають такими читерськими, точніше по Айзеку. Зончикс відчув свою гру, демонструє непогану статистику на цьому турнірі. Від нього ми пам'ятали і провальні турніри, де він не справлявся, та навіть взятий турнір від Blast в Сінгапурі. Це теж був не найліпший турнір для нього, багато помилок і заговорили про те, щоб прибирати там когось. Але він достатньо молодий, він набирає оберти. І побачимо, що зможе зробити команда Spirit в раунді під номером 9, раз займає позицію на цемент. Я цемент. Потрібна допомога. Донг буде пікати рукав, а тут містем. На пік грає. Містем. Іде смок, але здається, смок не працює. Рес мінус один, рес мінус другий, не оформлює Меджикс. Та Донг знаходить по кілу у Рінкл. Забирає Донка. І ситуація 2 в 3. Встановлюється вибухівка. Вибухівка буде встановлювати, здається, в дефолті. Від Меджикса. Він червоний, 13 хп у нього. Але ніби йдуть просто сейвати свої девайси. Вони розуміють, що економіка в них некудишня. Геть некудишня. Ну і це буде четвертий раунд для Spirit. Погано все для NIP. Ой-ой-ой-ой. Ну поки що сумно. Це ще й Сергій від мене пішов. Дуже сумно оце все. Сергійчик мене тут хоч веселив. Але ну те, що ми зараз бачимо, оцей камбек, те, що забирає для себе спіріти, ну, для команди NIP це дуже погані новини. Знову ж таки, другу половину ще грати, а там якась пістолетка, а там... Чи ту пістолетку треба буде виграти? Ми знаємо, що у команди Passion були великі проблеми з пістолеткою, але у NIP вони теж є. В цій серії на мапі Mirage вони теж програли. Вони виграли той один пістолетний раунд, але він був дуже близький до програшу, і на мапі Vertigo ми бачимо, змогли перемогти, але це дуже так рідко відбувається від команди NIP. Але вони будуть в атаці, а там вже глуки взяли, полетіли і створюють якісь проблеми. Я вже думав, там хреститися почав Рес з Йокобо Малоні. Поки що до цього не доходить. Ну і тренер Spirit задоволений тим, що зараз відбувається. Навіть немає від нього ніяких мув, просто сидить собі, кайфує, заглядає там свої якісь написи. Розуміє він, що все йде поки що під контролем команди Spirit. Ніяких проблем не виникає. Те, що вони зараз роблять, це стабільна база дефолт. І вони забрали для себе важливі раунди, вони їх не віддали. І зараз подивимося. Рінкл знову з ОВП. Зміг він його засейвити на 9 хп тоді. А тут... Команда Spirit акцентує знову свою увагу. Вибухівку викидують, знову акцентують свою увагу на рампі. Намагається знайти якийсь пік для себе Широ. Ну, цей зараз пік міг би бути від Містема, але от бачимо, займає знову геп. Містем. Відкине, якщо хаєшка, вона буде дуже смачна. Чопер займає, він же дуже близький до гепу, і ця хаєшка залітає прямо в обличчя гравців команди Spirit. Геп проходить, тут чопер. Один мінус знаходить, другий кіл від Донка. Як швидко команда Spirit розмінює для себе всі позиції, швидко знаходить для себе два інтеркіла. І далі вже ситуація 5-3. Айзек на дошці. Він
бачить зонтікса. Він його не перестрілює, тому що ця дошка йому заважає нормально спреїти і заважає йому знайти для себе кіл. Містем на боксі, але у Містема, здається, тут нормальна позиція. Він знаходить кіл по чопору, але команда то Спіріт вже притягнулася. Команда то Спіріт вже буде рухатись під базу Б, здається. Вибухівка у Широ на руках. І Донг теж зміщується з гепу. Ну, п'ятий раунд для Спіріт дуже близький, а там, де п'ятий, там і шостий, тому що економіка у Нейпі найліпша. Так, буде лос-бонус, якщо вдасться засейвити два девайси, закуп буде. Але чи дадуть Спіріту засейвити ці девайси? Містем. Мінус один від нього. Добре, зонтікса знайшов. Далі залітає флешка в сайт, Містем займає позицію за електрикою, смок пішов, Містем ще одна мінус по донку, добре, Містем ще по донку знайти, було б ідеально, Містем не знаходить кіл зараз по Меджиксу, але подивіться, і Широ влучити не може, і Меджикс зараз тільки вбиває Містема, і клач 1-2 для Йокуба, давай, молоде дарування, ти прийшов на заміну Макстеру. Гарний молік залітав, дефолт 4 секунди, чи вдасться вибити вибухівку, здається, Йокубу не вдається, і Меджикс забирає Йокуба, це 5-5 раунд для Спіріт. Пешен набагато краще грають, аніж NIP, тому Пешен вже на мажорі, а NIP бореться за цей вихід на мейджор. Тим паче ми всі розуміємо, що ця система Бугольця, вона спрацювала так на користь команди Пешен, це вже добре. Коли стрім, друзі? Скоро, скоро стрім. Обов'язково. От зараз якраз буде нормальний пінг, буду переїду, і там будуть стріми летіти нереально. Нереально будуть стріми летіти, але до цього треба часу. Пауза була від Спіріт. Отак цікаво, вони взяли для себе паузу, підрахувати, здається, економіку опонента, спробувати знайти, вони вже знайшли слабкі місця, а команда NIP погано тримає, здається, для себе геп, так, вдається Спірітам неодноразово проходити туди, займати для себе цю позицію, саме і вже звідти відігравати раунд, вони знаходять там як мінімум два кіли. Ми бачимо, що ця позиція якраз гарантує Спірітам дуже багато переваги. Меджикс, Марінкл рухається сюди в кімнатку, і Рінкл стрибку забирає опонента, це 5-7, який спрацював. Рінкл далі розпікує Чопера. Чопер відкидає ще хаєшку, і Рінклу треба лівнути звідси. Розмінялися непогано, Йокоб від нього може бути даблкіл, але ні, Донк забирає його у відповідь, і ситуація зараз 3-2. Розміни поки що для команди NIP більш вигідніші. Широ та Чопер не найкраща зв'язка у команди Спіріт. Але Чопер поки що грає 4-8, так, він знаходив кіли в минулому раунді. І в цьому зміг знайти, але чи вдасться розіграти цей раунд до перемоги, побачимо. Девайс для себе ще один забирає команда NIP. 3-2, ретейкнути базу А можливо. Вибухівка встановлена. Чопер спускається донизу, робить якийсь екстраординарний мув, Рес підібрав для себе авік, вони вже заходять в геп, хлопці з команди NIP, дуже гарні позиції, але Широ займає позицію за сегментом, мінус один від Чопера по Резу, далі є інформації, треба буде за ним слідкувати, Широ 4-3 грає, не помітив опонента в гепі, Рінкл стріляє, Рінкл закидає зараз запальну за сегмент, але Чопер продовжує контролювати цю позицію. Здається, 1-2, клач для Рінка буде важкий. Першого забрав, але далі часу немає, бо немає дефюз-кітів. І звідси вже Рінкл буде намагатися засейвити свій девайс на конусах. Але чи вдасться? Вдається. Там залишається в нього 20 хп, але раунд все рівно для Спіріт 6-5. Геть проблеми якісь присутні у команди NIP після цих стартових раундів, після серії з п'яти. Далі ми бачимо серію з шести раундів із Спіріт. І останній раунд першої половини. Чи вдасться NIP вийти на паритет, забрати собі шостий, будемо дивитися разом з офіційним спонсором трансляції GGBet. Слідкуємо за мапою Vertigo. Можливо, вирішальна мапа для NIP на цьому RMR-і. І ці думки про мейджор можуть стати просто примарними. Знову гине Донк. 10 на 10. 9 чи 10 статистика у Донка. Широ знову намагався в куточок, але Рінкл! Боже, Артем, як добре зараз прострілює Широ. Ситуація 3-5. Головне, марно не втратити її. Просто не витратити цю перевагу. І Айзек помітив опонента. Мертв сервер. X-Ray вимкнув в моменті. Йокоб мінус по Меджиксу. Ось він раунд від NIP. Зібралися в моменті. Змогли для себе знайти мінуси. Ну і далі Рінкл
Гине від чопера. Чотири в два ситуація. Зончикс разом з чопером. Минулий клач чопер широ виграв, але там ситуація була більш легша, як на мене. Там не було девайсів. Ну, прям повноцінних, так? І там не було арморів. Зончик займає позицію під бестеєрсами. Перевіряє він на якийсь, можливо, просто вихід і агресивну дію від команди NIP. Чи помітив його гравець на дошці? Ні, Йокоп не помітив. І перетяжка йде. Йокоп перестає дивитися зараз на бестеєрс. І Зончик це розуміє. Рухається зараз на бесайд. Укріплення йде на мідл. Ми бачимо більше від команди NIP. Залітає зараз запальна за одиницю. Одиничку. Йокоп разом з тімейтами вже займають позиції під базою Б. Зончик це розуміє. Зончик намагається заховатися, але чопер гине, і Зончик згине теж від Айзека та Якоба. Ми побачили мінуси. І це, друзі, 6-6 на користь поки що, здається, команди Spirit. Це рахунок рівний, але на користь команди Spirit, тому що це мапа опонента. І їм зараз головне більш-менш зіграти якісно в захисті. Зіграти свій дефолт. Не дати команді NIP якось розкрутитися. Тому нормально. Ну і зараз пауза на водичку. Пауза просто на водичку попити, трішечки перепочити, і Xist це розуміє. Ну, кіберспортсмени, як вже тенісисти, почали вживати різного кольору воду, то рожевеньку якусь, то біленьку, просто отак от поповнювати свої ресурси. Це правильно, до речі, що от головна проблема і багатьох кіберспортсменів, так, молодих, це те, що вони вживають досить багато незрозумілих, так, з підвищенням рівнем цукру енергетичних напоїв. І воно в моменті впливає не дуже добре на кіберспортсмена, так, коли ти там п'єш 4, там 5 бляшанок, як не крути, це дуже погано впливає. Якщо вони без цукру, то це значно ліпше, тому що тебе цукор викликає, знову ж таки, підвищення рівню стресу. Це я вам так говорю. Не як фітнес-тренер, там, нутриціолог, але от просто це моя порада. Вживати треба помірно це все діло. Team Spirit в захисті, а команда NIP. Треба в атаці демонструвати найвищий рівень своєї гри, найвищої якості. Побачимо, чи вдасться. Magic з мінус знаходить просто під тиск Б. Стейерсів зараз відбувся від команди Spirit. Їм вдалося знайти для себе ентрі-кіл, і вже від цього ентрі будуть відігравати. Зараз треба зіграти дефолт, здається, для NIP. Якось спробувати вийти на базу Б. Все-таки вона більш така гнучкіша для виходу всіх чотирьох гравців. Вилетіти, закинути свої гранати, є молік, є два смоки, і це все реалізувати треба. Зайшов перший смок, він зачиняє зараз перегляд команди Spirit, і саме огляд, так, на вихід з стейерсів, і туди саме йде команда NIP, Рез знаходить кіл по Зончиксу, інста вимикає він опонента, Меджикс не бачить його, другого свого опонента, але не дає поставити вибухівку містем, разом Широ, Широ займає позицію, його забирає Рінкл, Артем, прекрасна робота, 2-2 ситуація, двоє гравців будуть грати з КТ, і це чисто два ЮСПи, глоки на таких коротких дистанціях значно ліпше виглядають, аніж ЮСПи, якщо зараз Донк не вистрілить, там якийсь хедшот не поставить, у Донка дуже добрий АІМ, але він не працює проти українця, один в один ситуація. Айзек проти чопера. Дуже важливий раунд для команди NIP. Його треба забирати. Айзек займає позицію під електрикою. Айзек падає від чопера. І це сьомий раунд для захисту. Ой-ой-ой-ой. І вдалося. Вдалося для себе NIP знайти ці мінуси. Вдалося вийти в сайт, але куди ставив містем цю вибухівку, я так і не зрозумів. І смок не ліг, і все пішло якось не туди, здається, для команди зараз NIP. І оці піки пішли незрозумілі. Ну і, звичайно, задоволені Spirit цим моментом. Сім-шість рахунок. Spirit забирає для себе важливий раунд. Пістолетка на мапі Vertigo, тим паче... Першу спіріти програли без шансів, зараз другу для себе забирають. Ну і бачимо, це просто закуп, 3 дігли, 4 дігли у команди NIP. Один глок і немає жодного армору. Будуть намагатися з допомогою цих девайсів якось розкручувати. Хаєшка залітає, але Рінкл її і вейдить. Порезу там уже навалюють. Айзек не вдається влучити
здігла з першої спроби по Меджиксу. Меджикс займає позицію за електрикою. Розуміє, що містем дуже близько. Меджикс перший пішов, Меджикс другого не забирає, але тут є Зонтікс на позиції першої. І Зонтікс перший він знаходить. Далі просто не пікає, чекає на тімейта свого. І Широ вже тут. Широ вже за білим. І двоє гравців теж за білим. Ну і далі Йокоб вже помирає. Рінкл теж буде гинути тут в цьому епізоді. Це 8-й раунд для команди Спірі, друзі. Це 8-й раунд для Spirit, і у NIP зараз буде справді непогана спроба розширити, ну і спробувати створити свій камбек, але от розширити свою можливість на повернення. Це дійсно вигравати треба буде full buy раунд. Ну тут просто зонтік спік, мінус порезу. Ну це був добре, це був такий економічний раунд. Це був економічний раунд від NIP. Нічого важливого і супер якогось проблематичного ми не побачили. Рінкл бере АВП 9 на 10 статистика у українського снайпера. Ну, непогано, в принципі, для мапи Vertigo, але хочеться трішечки більше. Зараз тим паче буде атака, треба буде відкриватися, від нього очікуємо якихось ентрі кіли. Це дуже важливо, якщо вдасться снайперу на Vertigo знаходити для себе ентрі, це плюс величезний до команди атаки. Айзек. Знову відкривається під пестерсом. Хаєшка залітає, але вона така не дуже багато шкоди наноситься хаєшка в рампі. Ми чекаємо на кол від капітана команди NIP, куди саме буде ця атака рухатись. Вибухівка поки що в руках у Рінкла. Він за віку йде пікати без стейерс, але ми бачимо, як близько грає до цього стейерсу зараз Зончикс. Він займає куди, вбити його, підловити буде достатньо важко. Здається, NIP це повинні розуміти. Є вже гравець на дошці. Айзек, треба було пікати. Для нього це був ідеальний таймінг, вбити в спину просто гравця команди Spirit. Айзек. Айзек бачить його Зончикс і мінус по Айзеку залітає. Який неприємний таймінг, але містем розмінює Зончикса. Ситуація зараз неприємна. Там Йокоб та Рес розкрутили цей епізод. І 2-3 ситуація. Два червоних гравці команди Spirit. Чопер вже на ранньому таймінгу підходить в спину. І він майже вбиває Реза, але щастить, що там дошка закриває гравця колективу NIP. Чи є хаєшка у Донка? У Донка немає хаєшки, він просто намагається нашити. Донк перевіряє кута, є в нього запальна. Він підбирає її з рук свого тімейта. Чопер не пікає, розуміє, що десь є ще декілька опонентів, і здається, NIP цей раунд повинні для себе забирати. Так, гине Чопер на бестерсі, ну і Донк буде просто чекати, допоки його опонент не розпікується. Це, друзі, 7-й раунд для NIP. Добре. Добре, 7-й раунд. Ідеально. Головне продовжити в тому ж дусі. Головне продовжити в тому ж темпі нав'язувати боротьбу команді Spirit. Ми бачимо, у Спірі теж є певні проблеми. Не вдається їм втримати там вихід на Б. І ми бачимо, що гарні мінуси. Швидко підтиснули мідл NIP. І там вже гарна робота від Йокоба. І вдалося вбити гравця в сайті, який залишався останній. Ну а далі вже просто дограли дефолт. Третя пауза від Спіріт. Спілкування, напевно, про те, які девайси краще собі купити. Як краще зіграти в цьому епізоді. Ну і в тактичному плані можливо прочитати команду NIP. Зісти, да, там відбивати кулачки, ну і вже бачимо, що тренер Spirit теж встав. Починає пояснювати своїй команді. Ну і ми бачимо, як працює ця тактична пауза від Spirit, поки там тренер спілкується, гравці між собою в чаті обговорюють теж деякі епізоди, друзі. Ну а ми слідкуємо за цим матчем, за цим протистоянням, яке вже підходить, здається, до свого завершення потихеньку, так? Ну, вон, як то кажуть, тепер друга мапа, там, якщо додаткових тільки якогось не буде, разом з офіційним спонсором трансляції GGBet дивимося за атакою від NIP вже в раунді під номером 16. Знову розкид на рампі, але це буде вихід, здається, ближче до Б-сайту. Айзек там оформлює розкид, смок на стейрс. Містем
може зараз пройти і за білий, швидко пірнути, якщо вдасться, і там нікого немає, там ніхто не контролює. Зончик затримує зараз запальну. Містем вилітає, але Меджик займає позиції під смоком. Він бачить двох опонентів. Меджик знаходить двох, але Містем забирає Зончикса. Далі Меджик ховається за п'ятірку. Але Рінкла, він встигає ще й забрати. Ситуація вже 2-3. Які розміни? Йокуп треба пікати, забирати Донка. Мінус по Донку. І ситуація 2-2. Чопор займає позицію в КТ. Містем буде далі рухатись. Він зараз може знайти кіл по Чопору. Вибухівка. Де вибухівка? Воно на стейрс. Йокуп займає позицію, він продовжує перевіряти мідл. Там позиція у Широ, здається, ідеальна. Просто і Широ вбиває Йокуба. І Містем рухається зараз в КТ. Містем, треба знаходити. Треба знаходити кіл, він знаходить Широ. По Чопору теж інформація була, що один гравець був на дев'ятці. Чопор іде пікати. Здається, це раунд для Містема. Це раунд для Містема. Це 8-8, друзі. Це 8-8 для команди NIP. Їм вдається розкрутитися зараз і цей раунд забрати для себе. Дуже добре зіграно. Паус, нагадаю, тактичних вже від команди Spirit немає. Тому це вихід 9 для NIP. І ця мапа Vertigo не збирається закінчуватися навіть з перевагою. Spirit 3 в 2 змогли NIP розкрутитися і для себе раунд забрати. Меджик займає дуже гарну позицію, але NIP, здається, розуміють, вони рахували економіку, як на мене здається, команда Spirit. Вони прекрасно розуміють, що виграні два фулбаї, економіки у Spirit не так багато. І там, бачу, всіх вибували повністю. Зараз треба просто зіграти свій дефолт, вийти на сайт, вони так і роблять. Вони зараз грають дефолт, виходять на рам, займають кеп, але тут підпуш якийсь видався такий від Spirit, намагалися вибити просто економіку. Опонентів не виходить, і це просто дев'ятий, легкий дев'ятий для колективу NIP, дуже добре. Ninja in Pyjams повертається на мапу Vertigo. Ну що, все-таки Anubis, здається, може бути і не за горами, якщо так все піде. Дев'ятий раунд. Зараз буде бай. Ще один бай від Spirit. Що Широ? М-ку візьме? Не думаю, що він буде брати АВП без армору. Так, це М-ка, це плюс гранати, плюс... А ні, йому там дропнули АВП. В когось було більше грошей. Я це не помітив. Перший армор ми бачимо у Чопера. І гранати є, ще декілька там флешок з'явилося у Широ. Значить, це таки АВІК буде. Ну і молодий капітан NIP розкрутився, звичайно, в тому моменті дуже добре. 16 на 10 статистика у нього. Грає він дуже впевнено. Здавалося, що Spirit будуть і на Vertigo фаворитами. Рез бачить і розуміє цей підпуш зараз рампи від команди Spirit. Широ займає позицію ближче до КТ. Донк вбиває Реза, залишається червоним разом з Меджиском. Йокап займає позицію на міді. Він помітив Зонтікса. Широ пікає, не влучає. Широ далі його вже забирає Меджик. Ну подивіться, що робить Йокап. Ну кудись він побіг, занадто сильно відкрився під декілька позицій. За це Spirit карають. Зончик забирає ще й Містема. Авік від Широ працює. Рінкл в клатчі 1-4. Артем може брати таке. Артем першого забирає. Другого треба розкрутитися. Бере юзб до рук. Розуміє, що часу на релот в нього немає, але він ховається за червоний. Він робить свій релот. Його далі намагається пікати вдвох. І це дев'ятий раунд. Це дев'ятий раунд на користь команди Spirit. Вони виграють наступний фулбай. Не треба мене обзивати, будь ласка. Дев'ятий раунд для себе забрали спіріти. NIP були близькі до того, щоб вийти, але Йокуп відкривається під дві позиції, не вбиває снайпера, не вбиває нікого. І це дуже боляче для фанатів NIP, тому що якщо вони зараз програють цей фулбай, який в них є, це 4 калаші і Галіл, вони, здається, віддадуть просто дуже велику серію для команди Spirit. Це буде вихід на 10-й, на 11-й. А 11 раундів на Vertigo. Ах, ну здається, це вже такий смертний приговор. Але тут добре, Меджикс, Борис дарує надії команді NIP. Добре зіграно. Хаєшка ще одно залітає. Червоні залишаються гравці NIP. Зонтікс, його бачить опонент. Містем, треба нашити нормально. Зонтікса просто фулблайн знищують. Але Чопор приходить. Мінус один тільки він знаходить. За одиничкою вже знаходиться опонент. Це Рез. Широ. Його авік, це дуже небезпечно, але він просто лівається, буде сейф, здається, від команди Spirit. У Донка погано за їм, але він одного вбиває, далі залишається червоним.
І інколи де шукати донка. Полювання на донка. І це 10-й для NIP. Молодці, NIP вміють зібратися в потрібний момент і вміють реалізувати свої позиції та девайси. Широчий гине, Авік дарує. І це буде вихід на 11-й для команди NIP. Все перевертається з голови на ноги. Чи з ног до голови? А різниці немає. Від перестановки до данки сума не змінюється. 10-й раунд для NIP. І далі економіка дійсно дуже в поганому стані для Spirit. І в нас дійсно ми все ближче і ближче до того, щоб команда NIP продемонструвала. Взяла ще одну серію для себе, невеличку, але взяла. І раунд за раундом дотисла і вийшла на мапу Anubis. Донк заходить мінус ще й по Йокубу. Донк не вмирає, 4 хп в нього залишається, він ще й авік для Широ зможе зберегти. Ой-ой-ой-ой. Хейтери команди Spirit тут, а хейтери команди NIP повинні, ну все, перестати хейтити. Цей колектив дуже добре. Останній раунд демонструє команда NIP. Дуже добре грають. І зараз бай неповноцінний. Там є пістолет Озончикс, є поганий девайс МП9, який спрацьовує на коротких дистанціях, але він є не дуже добрим. Тут підсадка, 3D-буст, і його не перевіряють, але Донк погано за імом у нього все зараз. У Донка дуже погано йде гра. І це дуже приємні новини для гравців команди NIP повинні бути. І Чопер не вбиває, здається, в 100% позиції. Вдача зараз грає на користь команди NIP. Треба цю вдачу схопити за носа і потягнути. Рінкл бачить опонента, помітив. Рінкл не вбиває Донка в такій... Здавалося, епізод такий зараз би дарував би 100% раунд NIP. Артем помиляється. 4-3 ситуація. 5-4, вибачте. 4-3, я думаю, якщо б зараз вбили, ще б Донка вбили б десь Чопера, було б взагалі ідеально. Містем. Його пікає, але Донк ще один мінус по містему. Ну як же він це робить? Він просто біжить і стріляє. От він просто біжить і стріляє. Я кожного разу дивуюся, коли опоненти мене так вбивають. Але що дивуватися, коли програвці використовують таку стратегію? Біжи, стріляй. І вона спрацьовує. Все, здається, мені треба перестати говорити про те, що там NIP, ось вони раунд, забирається серія. Здається, треба перестати врочити колективу і шведській організації. Смок пішов, далі планують вихід все-таки на реалізовуватих NIP, але чи вдасться? Рез забирає снайперську гвинтівку. 23 секунди до завершення раунду. Ні, вони йдуть сейвити, друзі. Вони розуміють, що проблеми з економікою в них є. Вони прекрасно розуміють, що в них є проблеми. Там навіть розміняли Magic для себе кіл знайшов, але це не важливо. Він ще один девайс вибуває. 10-10, друзі. MVP раунду Донк. Дійсно, його 2 хедшоти врятували команду Spirit від, здається, навіть ганебної поразки в раунді. І можна було б говорити про те, що команда NIP могла б забрати цю мапу для себе. Ну і тактична пауза. Інста-тактична пауза від команди NIP. Ну і це якраз добра пауза, здається, для команди Spirit. Здається, добра пауза для того, щоб обговорити їх момент, те, що в обороні в них є прогавини, в них є проблеми. У NIP залишилося по 50-150 доларів. У деяких гравців взагалі на нулю всі рахунки. Рінкл з авіком, це головне, його треба реалізувати. Ми бачили, що він виходив фулл-опен, відкривався на сайті, але йому не вдалося нічого там зробити. Його Донк просто перестріляв, це була помилка від Артема. Занадто багато впевненості, можливо, відчув в минулому раунді. Цей раунд треба трішечки зіграти спокійніше. Три гравці, знову на рампі. Містома є тільки Дігл, і це девайс не найліпший. Донк знову відкривається, його зараз може підловити. Рес нашиває там з Галіла. Підсадка вже і на мідлі відбулася. Багато інформації для себе спіріти теж поки що не збирають. Тому що ми бачимо, і двоє гравців вже гуртуються під бестейерсами. І не зрозуміло, що навіть до кінця, куди піде атака. Що будуть робити NIP? Смокстейерс прилітає, тому тут треба бути
обачними. Широ займає для себе мідл. У Чопера звільнилася знову позиція. Він може зіграти як і під Широ, так і зміститися на будь-який сайт. Але здається, це буде вихід зараз більше під А. Ми бачимо трьох гравців зараз. Саме на рампі. Вибухівку забрав для себе Айзек. І Йока рухається саме до нього. Вихід буде на А від НАП. Там декілька гравців всього, і вони достатньо глибоко від команди Spirit. Але ми розуміємо, що ретейкати А-сайт значно простіше, ніж Б. Розкид пішов в 35 секунд. Чопер тільки зараз буде заходити в спину. Через секунд 10 ми його побачимо на рампі. Він рухається на шифті. Меджик залишається в диспозиції. Він з МП9 мало що може зробити. А тут Широ просто вилітає. І мінус один по Широ оформлює. Донг 2 мінуси від нього. Меджик спадає. Донг 3 мінуси від нього. Боже мій, тільки зараз Рінкл з Йокобом змогли розмінятися. Але Чопор в спині. Інформації по Чопору немає. Чи розуміє хтось там, чи Йокоб, чи Рінкл, чи може бути в спині гравець. Не помітив зараз ліфтах. Зонтікс продовжує грати тут біля дев'ятки. Але здається, по Йокобу інформації немає. Рінкл рухається до гепу. Рінкл перестрілює Чопора зараз і падає Зонтікс 10-11. На користь команди NIP. Повертаються вони. Молодці. Ось вам ще один раунд. Що у нас там? Відбій повітряної тривоги. До речі, Сергійчик, можливо, скоро навіть повернеться. Ну як же розкрутилися? Йокоп і Рінкл, прекрасні позиції. Той в літах, той в гепі. Все, розкрутилися. Бам-бам. І спіріти залишаються не в дуже гарному стані зараз. Не дуже добре в них економіка, плюс раунд переваги у NIP. Тепер розкрутитися, забрати для себе 22-й. Це було б взагалі ідеально для ніндзі в піжамах. Так, мене чутно? Я сподіваюся, що чутно. Так, так, привіт. О, все, вітаю, вітаю, вітаю. Повертаємося, я дивлюсь, тут хайп нереальний несеться. 11-10, чесно, я не очікував, що рахунок буде настільки близьким. І тут ще й така ситуація, що у спірітів, ну, зовсім немає грошей, там якась МК є, МПшки є, але все рівно недооцінювати це не варто. І команда NIP поки що прекрасно розуміє, що треба десь, можливо, від якогось буста зіграти. Десь потрібно відійти, десь, можливо, трошки захолдитися, тому що, ну, 100% спірітам потрібно буде отримувати в чомусь перевагу. І 100% вони захочуть це отримати, напевно, від інформації якось відіграти, можливо, щось підпушити. Маючи МПшки на руках, напевно, не дуже розумно буде просто затискатися в сеті. А вони вже демонстрували, що вони більше затискаються, полюбляють грати в затисці. Команда Spirit, ми бачили, що в них не виходить, коли їх починають дуже активно пресингувати, коли починають їх затискати з двох сторін. Spirit не може впоратися з цим тиском. Чопер гей на відреза. Прекрасна новина для нас. Широ мінус один тільки знаходить, але відреза ми бачимо даблкіл. Ситуація вже 3 в 3. Донг, 2 мінуси від нього. Ну не можна Донку помирати зараз по одному. Рінкл не вбиває Донка. 3 в 1. Ну команда NIP, будь ласочку, треба зібратися в епізоді. Багато фанатів прийшло дивитися за вас, за вашою зустрічю. Це якийсь, ну це просто тільт, ну це просто тільт, дабл пік, який не контриться, Донк видихає, важко видихає, тому що саме йому здобилося зробити 4 кіла для того, щоб команда перемогла. Але і акцент на тому був, що саме Донк має виконувати з єдиним девайсом, який був на всю команду, це була М-ка, там ще дві МП-шки, це найсерйозніші девайси, які в цілому були. NIP холдили, дотягнули там до таймінгу в 10 секунд, і потім вийшли на Донка, який розкрутився на 4 гравців. Це, звичайно, шок, це, звичайно, проблема, і тепер все перевертається з них на голову. Просто-напросто. NIP тепер вже відіграють погану економіку. Можливо, варто зробити щось темпове, а можливо, знову захолодитися, хто його знає. Плюс чат, а немає, плюс чат, cool story, Bob, чат, якщо ви впевнені на те, що Сергій прийшов і наврочив перемогу NIP. А, отак от ти вирішив все скинути на мене. А все було добре, все було добре. Навіть я коли казав, що ось NIP, ось їх шанс на те, щоб виграти цю мапу, от ти прийшов і все зруїнив. От все. Я тебе зрозумів. І вони ж скидають, ти розумієш? І вони ж скидають, вони реально вірять тобі. Який жах, який просто жах, шановні. Ну що ж, буду в тільті далі коментувати 23-й раунд цієї, поістину, реально неймовірної та легендарної зустрічі. Нагадаю те, що це гра, яка вирішує, хто ж все ж таки пройде на мейджор, чи це команда Team Spirit, чи це все ж таки команда NIP. Вибір команди NIP на міражі був тотальний провал, а зараз, як бачимо, така досить рівна боротьба. Проблема в тому, що конкретно в цьому раунді вона не дуже рівна, тому що там по грошам біда.
Так там і по грошах, і здається, вже і в такий план. Ну, можливо, тільтовий трішки у NAP теж вже з'явився. Ну, мені здається, вони хочуть, звичайно, вони можуть камбекнути, це все діло перевернути, але от після такого квадрокіла від Донка все виглядає дуже і дуже погано. Чопер ще один мінус по Резу знаходить, вихід то на Б-сайд буде, і якщо зараз вдасться розкрутитися, але що він ставить цей меджик, там далі зончик відпрацьовує, містем падає. 12, 11 і 2000 залишається доларів. Ну, гравців команди NIP, дивись, скажу тобі так, я як людина, яка була там на деяких турнірах в Лондоні і Сінгапурі, 2000 доларів вистачить тобі в Сінгапурі на 4 дні. Отак, просто кажу. О, а у NIP на бай повноцінний ага. Не вистачить. А ти казав, в Сінгапурі там, звичайно, їжу купувати дуже-дуже дорого. Це ж в Сінгапурі було, правильно? Дорого. Там звичайна мівіна, яку ми звикли ну, куштувати, там рідко, але йому вона погана, але вона коштує 3 долари. Magix. Буде виходити. На нього команда NIP, здається. Ну, бай дуже поганий, здається, це може бути просто останній раунд цієї серії. Може бути останній. Дуже прикро буде віддавати Vertigo команді NIP, враховуючи те, що вони програли, та можна сказати, проти пістолетів, МПшок і від однієї МП Донка, яка стояла на асеті, куди і хотіла вийти Ніпи. Зараз раунд чисто з пістолетами. По демеджу досить серйозно все пройшло у команди Ніп. Бо там і ІСАК 25% здоров'я, там якісь дігли, текі. В цілому можна було б якось розмінятися, але це, ймовірно, мертвий вихід на базу А. Розмінялись на свою користь спіріт, і в них є вся інформація. Хвилина 10, і особливо мудрувати не будуть NIP такі вже, та давайте просто вийдемо до кінця. Можливо, і варто це робити, тільки для цього ще потрібно когось вбивати. Донк працює, можна сказати, на другому поверсі, перестрілює одного з гравців, лишається Джокап містом, і, здається, Широ вже дає всю інформацію своїм тімейтам. Місто додає інформацію, але от чи вдасться його тімейту щось зробити? Зараз містом вилітає, здігла перший кіл пішов, але Широ забирає першого. Йоко останній падає, відширюється, друзі, 2-0 на користь команди Spirit. І вони їдуть на мейджор, вони далі переїдуть в іншу кімнатку, можливо. Ну, вони проходять. Проходять на сьомому слоті. Здавалося, це так